Окрема трансляція. Ми вже в прямому ефірі в Ютубі. Нас вже в Ютубі так само вже люди чекають. І пішов нарешті лічильник угору з точки зору присутності людей. Як завжди, дуже цікаво, коли нас люди. Але найголовніше те, що є, і ми раді всіх вас дуже надзвичайно вітати на нашому сьогоднішньому. Я все-таки вважаю навіть такому щасливому святі, тому що це дійсно дуже-дуже важливо. Адже дійсно вступна кампанія 24-го року, на жаль, як і всі попередні кампанії, вони надзвичайно важливі з точки зору вас, тому що вам вибирати університет, але вони і дуже непрості, оскільки змінюється законодавство, змінюються правила гри, вони, на жаль, досить несподівано для всіх змінюються. Ну, на жаль, воєнний час вносить свої корективи. Тому ми сьогодні починаємо наш досить довгий марафон. Сьогодні загальні правила вступу, основні побудинці, які нас є університети, а вже з понеділка ми почнемо тиждень факультетів, інститутів Київського національного економічного університету, де ви зможете більш детально поспілкуватися, дізнатися про всі наші освітні програми. Ну і так само це ще точно не останній відкритих дверей. Він швидше нас навпаки перший. Ще будуть протягом весни, що в нас теж будуть заходи. Будь ласка, на телеграм-канал abiturient.kneu. Хто ще не підписався, обов'язково теж підписуйтесь. Посилання зараз саме в чаті дамо. Єдине з по правилах наших участі на даний час поки що закрита можливість включити мікрофон, але чат відкритий. Можна задавати питання напряму організаторам, співорганізаторам конференції. Якщо по ходу виникають, будь ласка, їх вже відразу напишіть. І після того, як буде основні, розкажемо про основні правила, вступу трошки познайомимо з нашим університетом, буде починатися досить найдовша частина нашої зустрічі, і така найбільш насичена емоційно, це ваші запитання і відповіді. І можна буде потім і голосом задати, і ми прочитаємо, тому що з нами так само присутня Андрій Миколаївич Поплюйко, який нас дуже-дуже надзвичайно в нас компетентний з усіх таких навіть бюрократичних питань вступної кампанії. Ну, буде насправді на максимально надамо фахову підтримку і фахову відповіді, щоб сьогодні на наступні наші там 2 години пройшли максимально плідно, максимально комфортно. Мирослав, передаю тобі слово для Дякую, нас. Віталій, за вступне слово. Друзі, рада вітати. Насправді, згадую, бачу навіть по учасниках, так, по чату учасників, що багато з вас приєднувалися до нас на форум вступника, от, тому що знайомі прізвища бачимо. Тоді ми оптимістично вважали, що на лютий місяць вже ми матимемо чіткий порядок вступу до закладів вищої освіти, але то ми дуже великі оптимісти, тому що на сьогодні був оприлюднений лише проєкт на громадське обговорення, але тим не менше в ньому були висвітлені більшість основних моментів, які нас з вами цікавлять. Звісно, дещо ще залишається, скажімо так, під знаком питання, але більшість моментів з вами в алгоритмі вступу сьогодні ми проговоримо. Тож, давайте починати. Так. Чи видно мій екран? Підкажіть, будь ласка. Так, видно, це ок. Супер. Так. І розпочинаємо. Тобто, вступ 2024. Як же він буде проходити? Як це буде і що вас очікує? Ну, почнемо, як завжди, з того. Якщо би вас запитали, що ви думаєте про вступ 2024, то, мабуть, всі вступники і їх батьки, от приблизно отак би виглядали. Насправді, минулого року я так само була в ролі мами вступниці, і, відповідно, абсолютно схожі відчуття з цим фото заплаканої дитинки були і у мене. Тому дуже хочу вам допомогти, щоб ви почувалися впевненіше і знали набагато більше інформації. Основні етапи вступної кампанії – це є реєстрація та складання національного мультипредметного тесту, створення кабінету вступника і подача заявок, ну і, власне, те, що ми називаємо вступом до закладу освіти. Що ж таке НМТ? Розпочнемо з самих азів. НМТ – це комп'ютерний тест, це різновид зовнішнього незалежного оцінювання,
який проводиться в комп'ютерному форматі, охоплює декілька предметів і проводиться в спеціалізованих тимчасових екзаменаційних центрах. Як завжди, ми з вами будемо керуватися лише правовою інформацією, і якщо ми говоримо про те, де бачити скажімо, свіжішу, так, інформацію, що стосується національного мультипредметного тесту, то це Український центр оцінювання якості освіти. Він має сайт testportal.gov.ua, і, відповідно, вся інформація, яка потрібна вступнику, буде там оприлюднена і зібрана. Якщо ви зайдете туди сьогодні, побачите вкладочку «Вступні випробування 2024 року», ось так вона буде виглядати, ви побачите нормативні документи, основну інформацію про НМТ, складники НМТ і демонстраційні варіанти. Вкладочка «Демонстраційні варіанти» поки що ще не є активна, але зовсім скоро там будуть демонстраційні варіанти тих тестів, які ви будете складати цьогоріч. Що ж вас очікує? Національний мультипредметний тест. Ну, всі ви знаєте, що ви вже будете складати 4 предмети в один день. Обов'язковий блок складається із 3 предметів: це українська мова, математика, історія України, і вибірковий блок один предмет на вибір. Це може бути історія України, іноземні мови, тобто англійська або французька, або німецька, фізика, хімія, біологія, і додаються цьогоріч географія та українська література. Що відомо нам на сьогодні? Відомо, що національний мультипредметний тест буде проходити за допомогою 2 сесій, основної і додаткової. Спочатку ви будете складати 2 предмети – українську мову і математику – по 60 хвилин на кожну. Далі матимете перерву і після цього складатимете ще 2 предмети – обов'язково історію України, теж 60 хвилин ви матимете, і потім предмет на вибір. Поговоримо трошки про складники національного мультипредметного тесту. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти нещодавно з'явилася інформація про те, якими ж будуть завдання з основних предметів і з вибіркових. Ви можете так само зайти. Зараз ми обговоримо з вами основні предмети. Щодо вибіркових, ви зможете зайти і так само подивитися на сайті центру інформацію, яка вам потрібна. І так, українська мова. Для тих, хто складатиме українську мову, загальна кількість завдань буде 30. Відповідно, максимальну кількість тестових балів, яку ви зможете забрати на ці 30 завдань, це 45 тестових балів. Якщо ви зробили правильно всі відповіді, надали на всі завдання, так, отримали максимальну кількість тестових балів 45, то відповідно вони будуть потім корельовані у 200-бальну шкалу за допомогою перевідних таблиць. Ось ви бачите QR-код, де можна подивитися за чинними програмами зміст завдань з української мови. Йдемо далі. Математика. З математики загальна кількість завдань у нас становить 22, і за це ви можете отримати максимальну кількість тестових балів 32. Так само за QR-кодом можна подивитися програму ЗНО з математики. Хоча я думаю, всі, особливо ті, хто готується ретельно до ЗНО, чи за допомогою курсів, чи за допомогою репетиторів, я думаю, з цією інформацією вже давно знайомі. Історія України. Загальна кількість завдань 30, максимальна кількість тестових балів 54. Пам'ятаємо, що той історичний період, який ви будете, які питання, по якому ви будете зустрічати в тестуванні, це друга половина 16 століття і по сьогоднішній день, початок 21 століття. Запорука вашого успіху – це якісна підготовка до національного мультипредметного тесту. Як я вже казала, важливо ознайомитися з програмами ЗНО і активізувати вашу підготовку до національного мультипредметного тесту. Ми зібрали для вас в цій презентації посиланнячка на програми з української мови, математики, історії України, іноземної мови, але так само є програми з біології, хімії чи, наприклад, географії української літератури, якщо ви обираєте їх додатковими предметами. Використовуйте онлайн-ресурси для підготовки до національного мультипредметного тесту, а також рекомендуємо, дуже рекомендуємо скористатися тестами попередніх років. Якщо ви пройдете тести попередніх років, ви будете готові до цього специфічного тесту, яким є національний мультипредметний тест, оскільки питання з тої чи іншої теми можуть бути задані по-різному, можуть містити різні варіанти відповідей, які між собою дуже схожі. І, відповідно, кожен додатковий пройдений тест попереднього року – це ваше додаткове тренування. Обов'язково ознайомтеся з демонстраційними тестами після того, як їх оприлюднять. І якщо у вас буде можливість, вам потрібно також взяти участь у проведенні пробного тестування з національного мультипредметного тесту.
Воно здійснюватиметься за допомогою спеціального онлайн-ресурсу. Його буде здійснювати не Український центр якості освіти, а освітній центр «Я в курсі», який люб'язно дозволяє безкоштовно вступникам цьогоріч пройти ось таке пробне тестування. Ось ви бачите посилання на слайді. Дану презентацію ми потім надішлемо в наш телеграм-канал «Абітурієнт.кнеу». Ви всі зможете нею скористатися і перейти по цих посиланнях і відповідно зареєструватися на такі пробні тестування. Чим вони корисні? Дуже важко зосередитися і написати насправді 4 предмети в один день. І я би рекомендувала кожному з вас на певному етапі підготовки пробувати писати принаймні блоками ось такими 2 години, 2 предмети. Тобто відвести собі 2 години і пропрацювати якийсь із тестів з української мови і якийсь із тестів з математики, наприклад. І потім так само зробити з тестом з історії і з вашого вибіркового предмету. Тому що насправді, коли ви просто тестуєтеся, і коли у вас немає обмеження в часі, це одна ситуація. А коли ви ставите себе в такі умови, які наближені до реальних, коли здається національний мультипредметний тест, то ось таке тренування дуже і дуже вам допоможе. Реєстрація на національний мультипредметний тест. На жаль, на сьогодні ще Міністерство освіти і Український центр оцінювання якості освіти не дав чітких дат, коли буде відкрита реєстрація, але ми точно знаємо, що вона буде в березні. Тому березень 24-го року, скоріше за все, як і минулого року, школярі реєструватимуться самостійно, маючи на руках ID-картку і довідку з школи про те, що закінчують 11 клас. Інші ж вступники, відповідно, які раніше закінчили і отримали свідоцтво про повну загальну середню освіту, зможуть реєструватися самостійно за допомогою сервісів на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Як я вже казала на початку, саме оцей сайт, тестпортал Gov.ua, це і є ваше основне джерело інформації і той інструментарій, який вам потрібен і для реєстрації на національний мультипредметний тест, і для отримання результатів, і для отримання будь-якої додаткової інформації чи додаткових якихось сервісів з приводу складання національного мультипредметного тесту. Якщо ви вдало зареєструєтесь, ви отримаєте смс з кодом доступу до вашої інформаційної сторіночки учасників ЗНО і жодних паперових листів. Вся реєстрація, вся процедура реєстрації буде відбуватися онлайн. Якою була така процедура минулоріч, ви ось тут так само можете почитати за посиланнячком. Ось так буде виглядати інформаційна сторіночка учасника ЗНО. Ви введете відповідно інформацію і отримуєте доступ до свого кабінету, де вам буде приходити інформація про те, коли, як і де ви будете складати тестування. При реєстрації ви маєте підтвердити країну і місто складання тестування. Якщо ви складаєте в Україні, відповідно, ви можете обрати не лише місто, в якому ви живете, вам потрібно подумати, де ви будете в червні, коли буде основна сесія складання національного мультипредметного тесту, де ви будете знаходитися, і відповідно вже до цього обирати місто, де ви будете складати це тестування. Протягом 5 днів після реєстрації ви можете змінити місце складання тестування, ви можете його скоригувати, але потім, коли період реєстрації завершиться, ви вже не зможете змінити дану інформацію. Де ви будете складати національний мультипредметний тест? Після успішної процедури реєстрації на своїй інформаційній сторіночці учасника національного мультипредметного тесту ви отримаєте запрошення перепуску в онлайні, звісно ж. Там буде зазначено адресу конкретного тимчасового екзаменаційного центру і час проведення дати, і час проведення вашого національного мультипредметного тесту. Міністерство освіти планує провести 2 сесії національного мультипредметного тесту, основну і додаткову. Термін проведення з 14 травня по 19 липня 2024 року. Вже є публічні заяви про те, що до кінця навчального року, наприклад, з 14 травня, будуть проходити тестування ті особи, які школу вже закінчили. А школярі-випускники, 11-класники, будуть проходити це тестування в червні, коли вже, власне, матимуть закінчення навчального свого останнього року. Тому будете чекати інформації після реєстрації, будете орієнтуватися, на яку дату вам призначать. В липні ж місяці це вже буде проходити додаткова сесія для тих осіб, які з поважних причин не змогли зареєструватись на основну сесію, або ж зареєструвались і там чи за станом здоров'я, чи через якісь інші форс-мажорні обставини, які підтверджені спеціалізованими документами, не змогли прийняти участь у основній сесії. Відповідно, вони матимуть право
зареєструватися у додаткову сесію. Минулого року у нас були випадки. Ви знаєте, що ми з вами живемо під час війни. Відповідно, бувають і повітряні тривоги, і довгі, і короткі. І був ряд учасників національного мультипредметного тесту 23-го року, які, на жаль, не змогли в основну сесію скласти через довгу повітряну тривогу, особливо в тих місцях, як то Харківська область, наприклад. От, відповідно, вони були реєстровані на додаткову сесію національного мультипредметного тесту і складали свої тестування пізніше. Всі свої тести ви складаєте в один день. Що можна брати з собою на національний мультипредметний тест? По-перше, ви можете взяти ручку, можете взяти ID-картку. Вам потрібно, вірніше, взяти ручку, ID-картку і запрошення перепустку. Якщо ви маєте медичні певні проблеми. Наприклад, там це може бути слуховий апарат, так? Тобто ви маєте користуватися певними медичними засобами для того, щоб ваш організм функціонував нормально, і цей стан вам дозволив скласти національний мультипредметний тест. У вас це все має бути підтверджено документально. Якщо вам треба випити якісь ліки, наприклад, чи щось інше, ви маєте мати підтверджуючі медичні документи. Так само можна взяти воду. Пластикову пляшку без етикетки. Говорять, що цьогоріч воду можна буде залишити в місцях, де власне залишаються речі, і відповідно за потреби підійти до своїх речей, попити воду і відповідно потім повернутися на місце. Як проходить національний мультипредметний тест? Ну, по-перше, тестування складається лише в комп'ютерному вигляді в спеціалізованих пунктах. Такі пункти обладнані спеціальним програмним забезпеченням, і такі пункти у нас відкриваються як в нашій країні, так і за її межами. Зрозуміло, що якщо ви плануєте складати національний мультипредметний тест за кордоном, то, будь ласка, будьте уважні, як тільки відкриється процедура реєстрації, вам потрібно швиденько реєструватися, тому що кількість отаких пунктів тестування за кордоном, звісно ж, набагато менша і не може охопити всіх бажаючих, які є. І відповідно, якщо ви не встигнете зареєструватися в перші дні, то вам доведеться шукати, можливо, навіть іншу країну для того, щоб скласти тестування. А на робочому місці вступника у вас буде аркуш-чернетка, або навіть якщо вам треба буде додатковий, то інспектор вам його надасть. А в тестовій програмі ви зможете користуватися різними довідковими матеріалами. Це насамперед стосується природничих предметів, таких як математика, хімія та фізика. А такі довідники вони будуть доступні вам в комп'ютерному форматі, тобто ви їх зможете використовувати паралельно із програмою тестування. Ви будете проходити тестування, ще раз повторюся, за предметними блоками. Спочатку буде робота над двома блоками, далі перерва в 20 хвилин і потім ще блок з двома предметами. В межах одного блоку ви можете вирішувати завдання в будь-якому порядку. Тобто, коли ви складаєте перший блок і там пишете українську мову і математику, ви можете починати з української мови або ж з математики на ваш вибір. Можете повертатися від питань до питань, можете коригувати відповідь, змінювати відповідь, але лише в рамках відведеного часу на цей перший блок. Коли час відведений закінчиться, відповідно, ви вже не зможете коригувати ваші відповіді. Так само ви завершуєте другий блок в межах часу, відведеного на другий блок після перерви, до якого ви приступаєте. Ви так само зможете змінювати відповіді вже з предмету історія чи вашого вибіркового предмету, так? Зможете повертатися до тих чи інших питань, а по завершенню всієї роботи ви повинні натиснути кнопку «Завершити тестування». Якщо ви завершите тестування вчасно, то побачите на екрані свій тестовий бал. Якщо ж час вийде раніше, може бути таке, що свого тестового балу ви на екрані не побачите. Ваші результати збережуться, так, тестування завершиться, програма збереже ваші результати, але ви не будете знати вашого тестового балу, і відповідно вам доведеться 2 чи 3 тижні ще в таких от досить стресових очікуваннях чекати, а як же ви його написали. Тому слідкуйте за часом і, будь ласка, завершуйте тестування вчасно. Результати НМТ. Тестові бали, як я вже сказала, ви зможете дізнатися безпосередньо по завершенню написання вашого тестування. Вони будуть видні на комп'ютері, на екрані комп'ютера, якщо ви завершили тестування вчасно. Зверніть увагу, для того, щоб НМТ вважалося складеним, потрібно набрати не менше ніж 15% правильних відповідей, тобто 15% від максимального тестового балу. Адже якщо ви не наберете цей відсоток, то відповідно предмет не буде складений.
Особливість національного мультипредметного тесту в тому, що ви можете скласти лише комплексом. Ви не можете подати два предмети, наприклад, цьогорічного національного мультипредметного тесту і два предмети минулорічного, якщо ви, наприклад, вступник після коледжу і здавали і минулого року так само, і цьогоріч захотіли спробувати. У вас має бути складено всі чотири предмети комплексом, і тільки ці результати ви зможете подавати для вступу. Ваші конкурсні бали, власне, ті, які вже використовуються у вступі, учасник дізнається зі своєї інформаційної сторіночки за декілька тижнів. Так само ви можете порахувати ці бали самостійно за допомогою перевідних таблиць, які будуть оприлюднені у порядку вступу до закладів вищої освіти. Що стосується ДПА, у 2024 році ДПА для випускників всіх класів відмінено. Для вступу вам потрібно лише сертифікат національного мультипредметного тесту і мотиваційний лист. Існують спеціальності, на які можна вступити без національного мультипредметного тесту, однак в КНЕУ таких спеціальностей немає. Відповідно до інформації від МОН, вступити до закладів вищої освіти можна на підставі національного мультипредметного тесту 2024 року, національного мультипредметного тесту 23-го року, 22-го року, а також результатів ЗНО за 2021 рік. Комбінувати ці результати не можна. Що ж таке мотиваційний лист? Це ще один елемент вступної кампанії. Це документ, у якому пояснюється, чому вступник вважає себе найкращою кандидатурою для вступу саме на цю конкретну програму конкретного університету. Вступний лист ви подаєте до кожної заявочки до того чи іншого закладу освіти. Порядок подання цих листів, критерії оцінювання мотиваційних листів і так далі, все це визначається правилами прийому закладу освіти і до 1 червня має бути оприлюднено на сайті закладу, в який ви бажаєте вступити. Всі учасники вступної кампанії, і університети, і абітурієнти всі чекають, поки прийме МОН – порядок прийому до закладів вищої освіти. На сьогодні є лише проект порядку, він був на громадському обговоренні. До 31 січня туди можна було вносити певні пропозиції, як вдосконалити так, перебіг вступної кампанії. І ось очікуємо, що до кінця лютого, можливо, в перших числах березня, ми нарешті матимемо цей нормативний документ, на підставі якого і буде здійснюватися вся вступна кампанія. Що ж нам робити поки? Необхідно слідкувати за сайтами закладів вищої освіти. Потрібно намітити собі план. Тобто ті спеціальності, які вас цікавлять, можуть пропонуватися різними університетами. Відповідно, дізнавайтеся про дні відкритих дверей, відвідуйте університети, спілкуйтеся, отримуйте персональні консультації. Якщо би ви зараз відкрили сайт Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, ви би побачили там, звісно ж, анонс нашого тижня відкритих дверей КНЕУ. І ось рекомендую звернути увагу саме на розділ вступникам. Саме тут буде зосереджена вся інформація, яка вам необхідна для вступу і якою, власне, регулюється вступна кампанія. Наразі ви там, якщо зайдете туди сьогодні, ви побачите дуже багато документів з 2023 року. Чому ми їх залишили? Оскільки немає нового оприлюдненого порядку вступу до закладів вищої освіти, абітурієнтам, їх батькам, іншим зацікавленим особам, їм потрібно розуміти, як взагалі функціонує вступна кампанія, так, який принцип роботи тих чи інших підрозділів, і як це було минулоріч, щоб хоч трішки можна було орієнтуватися. Саме тому документи 2023 року ми поки що залишили. Але як тільки з'явиться порядок прийому до закладів вищої освіти, звісно ж, ми розмістимо і цей документ, і зробимо нові правила прийому на підставі вже порядку 2024 року, за якими всі і будуть вступати. Скажемо зразу, що вони не дуже сильно відрізнятимуться, ми вже бачимо по тому проєкту, який є на громадському обговоренні, ми вже бачимо, що і етапність збережена, і відповідно умови вступу збережені. Лише єдина ситуація там з місцями державного бюджету, тобто поки що система чи то грантова, так, чи то розподілу державних бюджетних місць, вона може видозмінитися. Хоча, звісно ж, якщо такі зміни законодавці наші спробують встигнуть прийняти. Який ресурс ще може бути вам корисним, окрім сайтів університетів, так, інформації для абітурієнтів, численних телеграм-каналів, які компонують також інформацію для вступників, ви можете шукати інформацію і самостійно. Вступна кампанія вже декілька років здійснюється на підставі єдиної державної електронної бази з питань освіти. Коротко ми її називаємо ЄДЕБО.
Відповідно, коли ви будете вступати до конкретного університету, маючи ваші результати національного мультипредметного тесту, ви так само будете використовувати ЄДЕБО. Ось це скрін сторіночки. Якщо б, наприклад, зараз був вступ 2023, так, то ось перша сторіночка виглядала ось так. Так само вона буде виглядати і для вступників 2024 року, лише з іншими цифрами. Знизу ви бачите посилання, як дістатися відповідно цієї сторіночки. А якщо ви подивитесь на розділи, які є в меню, то побачите назву «Конкурсні пропозиції». От, відповідно, коли ви обираєте ці конкурсні пропозиції, ви потрапляєте на всі пропозиції від усіх університетів, які зібрані на цій онлайн-платформі. І ви можете обрати. Обираєте ваш освітній рівень і основу для вступу, наприклад, бакалавр, якщо ви вступаєте після школи. Підстава – повна загальна середня освіта. Обирайте спеціальність, наприклад, економіка. Обирайте ваш заклад, можете писати буквами або ж, наприклад, ввести код 337, це код Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Обирайте форму навчання і натискаєте пошук. І ви, відповідно, отримаєте всю пропозицію від нашого університету, яка є в спеціальності 051 економіка. Тобто ви будете бачити і, наприклад, економіку підприємства від факультету економіки та управління, і міжнародну економіку від факультету МАІМ, і відповідно економіку міста та урбаністику від факультету маркетингу, і навіть економічну кібернетику від нашого інституту інформаційних технологій в економіці. Тобто всі програми в спеціальності економіка вони будуть зібрані і показані вам окремими пропозиціями. Так само ви можете шукати будь-яку іншу спеціальність. І в цьому абсолютно немає ніяких проблем, і це допоможе вам подивитися і на характеристики спеціальності, і на те, які предмети обираються, який коефіцієнт, наприклад, до того чи іншого предмету буде, який предмет обрати краще. Другим етапом є, власне, кабінет вступника. Що таке кабінет вступника? От, власне, на платформі ЄДЕБО, про яку ми щойно говорили, кожен вступник, який цьогоріч хоче вступити до закладу вищої освіти, буде створювати кабінет вступника. Створення таких кабінетів на платформі ЄДЕБО починається 1 липня 2024 року і триває фактично до кінця вступної кампанії. Однією з умов успішної реєстрації такого кабінету є відповідність даних у вашому шкільному свідоцтві та сертифікаті ЗНО. Тобто, якщо ви знаєте, наприклад, що у вас таке прізвище специфічне, в якому дуже часто роблять помилки, будь ласка, дивіться, щоб на етапі, коли ви реєструєтесь на національний мультипредметний тест, щоб помилок у вашому прізвищі не було. Ну і, звісно ж, коли в школі заповнюють свідоцтво, також, коли вам прийде свідоцтво про повну загальну середню освіту, в ньому також не має бути помилок. Якщо виникають якісь одруківки, то це може спричинити для вас додатковий клопіт. Інформація, яка вказується в кабінеті вступника, ви будете вказувати контактний телефон, додавати, завантажувати свою фотокартку і, можливо, вказувати якусь іншу додаткову інформацію про пільги і таке інше. Для чого потрібен контактний телефон? Дуже часто буває так, що приймальні комісії потрібно зв'язатися з абітурієнтом, і відповідно для цього і треба залишити телефон. Знову ж таки, оскільки весь процес вступу наразі відбувається онлайн, ви не прив'язані до того, щоб бути, наприклад, в Києві там, да, чи в іншому місті, куди ви збираєтесь вступити. Абітурієнти дуже часто можуть десь поїхати, там, відпочити там, чи до родичів і таке інше, тому краще вказувати декілька контактних телефонів, щоб з вами, з абітурієнтом, або з вашими батьками можна було зв'язатися. Скан фотокартки – це окрема тема для тих, хто працює в приймальній комісії. Ми маємо просто безліч цікавих історій на цю тему, і тому дуже хочеться вас попросити, коли вам потрібно в ось такі офіційні джерела завантажувати фотокартку, то, будь ласочка, хай вона буде ось такою звичайною фоткою, як на документи, як показано на картинці з правого боку. Всі ваші прекрасні селфі з туалетних вбиралень, з ванних кімнат, там, ваших улюблених песиків, котиків і інших домашніх тваринок, залишайте все-таки ці фотографії для себе. Нам потрібна фотографія в діловому стилі, там, де видно ваше обличчя, оскільки саме ця фотографія потім може бути використана для виготовлення вам студентського квитка. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Скан копій документів, які ви завантажуєте, мають бути у форматі JPEG і не повинні перевищувати 1 МБ. Через цей кабінет вступника згодом починається подання самих заявок. Ці заявки можуть бути подані як на бюджет, так і на контракт. У 2024 році зменшено кількість заявок, які ви можете подавати. Всього це 15 заяв. З них
5 заявок можна подати на бюджет, ранжувавши пріоритетами, і 10 заявок ви можете подати на контракт. Такі заявки можуть бути подані на будь-які спеціальності, на будь-які факультети. Ви можете подати 5 заявок в один університет на різні освітні програми. Можете подати по одній заявці в різні університети. Немає абсолютно ніяких зобов'язань. Лише не перевищуйте кількість у 15 заявок. 5 на бюджет, 10 на контракт. Знову ж таки, коли ви подали бюджетну заявку, якщо вона не буде забезпечена бюджетним місцем, вона фактично автоматично стане пропозицією для вас вступу на контракт. Подання таких конкурсних заявок, якщо ви вступаєте в заклади, де є творчі конкурси і співбесіди, то подання стартує 3 липня і завершується 10 липня. Якщо ж ми говоримо про універсальний вступ на підставі сертифікатів національного мультипредметного тесту, то це з 19 по 31 липня. Буде ось такий короткий період відкритий для того, щоб всі вступники могли подати заявки онлайн. Неважливо, чи ви подаєте 19 числа, чи ви подаєте 31 липня. Головне – справитись до 31 липня до 18 години. Після цього база закриється, почнеться, відповідно, ранжування вступників, і ви не зможете подавати ваші заявки. Тому, будь ласка, відмітьте собі, що 31 липня у вас вже все в кабінеті має бути подано і зроблено. Поговоримо також про мінімальні конкурсні бали. Для деяких спеціальностей, особливо якщо ми говоримо про бюджет, то це стосується всіх вступників. Якщо ви хочете поборотися за бюджетне місце, то ваш конкурсний бал за національний мультипредметний тест має бути не менше, ніж 130 балів. Це вже конкурсний бал, тобто коли тестові бали за перевідними таблицями переведені. Відповідно, ваш конкурсний бал має бути 130, інакше ви не зможете подати заявку на бюджет. Вірніше, ви її подати зможете, але, скоріш за все, вона буде відхилена. Для спеціальностей право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, для деяких медичних спеціальностей такий бал становить 150. Тобто, якщо у вас нижче 150 балів, ви не зможете подати заявочку на бюджет на дану спеціальність. Вступник також може подавати свої заявки за кожною формою здобуття освіти, тобто денна, дистанційна, заочна. Але за кожною формою це буде окрема заявочка. Наприклад, ви ще не вирішили, чи ви хочете вчитися на денній формі, чи, можливо, ви поїдете за кордон і будете здобувати освіту дистанційно. Тому ви повинні подати дві заявочки. Хоч це й одна спеціальність, хоч це й однакова програма одного і того ж університету, але якщо форми навчання відрізняються, ви повинні подавати дві окремі заявки. Нагадаю, ви обмежені кількістю 15. Вступники також можуть подати заявку на навчання за кошти державного бюджету, за кошти фізичних та юридичних осіб і новація цьогоріч за грантовою системою. На жаль, якихось таких достеменних подробиць ще не оприлюднено. Механізму, як це буде здійснюватися, ми теж поки що не бачили. Маємо лише публічні заяви очільників Міністерства освіти нашого про те, що гранти будуть в розмірі від 15 тисяч гривень, і така грантова система дозволить більшій кількості абітурієнтів отримати кошти для навчання і частково або повністю, залежно від результатів національного мультипредметного тесту та успішності, фінансувати свій навчальний процес у закладах вищої освіти. Тому побачимо, очікуємо додаткових пояснень і, відповідно, побачимо, як це буде працювати. Скоріше за все, вибір ось такого шляху оплати, так, за які кошти ви будете навчатися, ви будете здійснювати ще на етапі подачі заявок вступника. Тобто обираєте університет, обираєте спеціальність і будете розуміти, чи ви можете за кошти державного бюджету там вчитися, чи вам треба претендувати на грант для того, щоб навчатися на цій спеціальності, чи ж, можливо, ви будете самостійно оплачувати, вчитися на контракті. Знову ж таки, є інформація про те, що хочуть ввести систему пільгового кредитування для вступників, але поки що це все слова, і будемо бачити вже далі, якими нормативними документами це все буде регулюватися, і відповідно, який механізм використання таких речей. Ваші бюджетні заявки, ті, які будуть подані так за кошти державного бюджету або на гранти, вони явно мають бути ранжовані пріоритетами. Пріоритет – це взагалі мега важлива штука. Ви повинні, тобто маєте 5 заявок, так, які ви подаєте на бюджет, ви маєте їх ранжувати пріоритетами.
Гарно поміркуйте перед тим, як це робити, тому що виставлений пріоритет ви змінити вже не зможете. Ви можете не використовувати всі пріоритети від 1 до 5, ви навіть можете не подавати. Якщо ви чітко знаєте, що ви хочете навчатися в конкретному університеті, то немає змісту подавати 5 заявок на бюджет ще деінде, розумієте? Відповідно, ви можете зосередитись на 2-3 заявках і, відповідно, не будете використовувати всі пріоритети від 1 до 5. Ви можете не розставляти ці пріоритети в один день. У вас термін подачі заявок з 19 липня по 31. Не спішіть у перші дні. Ми завжди рекомендуємо почекати десь числа 28-29, подивитися на ситуацію, подивитися, з якими балами вже подають вступники на ту спеціальність, яка вас цікавить, і вже, власне, числа 29-30, щоб і не в останній день. Коли система може від великого напливу користувачів висіти, щоб не в останній день, ви можете зробити оцей свій вибір і ранжувати свої заявочки пріоритетами. Ви чітко маєте розуміти, що саме на цьому етапі ви здійснюєте вибір. Якщо ви дуже гарно склали національний мультипредметний тест, і ви розраховуєте отримати чи грант, чи бюджетне місце, відповідно, скоріше за все, ви його отримуєте по першому або по другому пріоритету. Тобто, навіть якщо по балам ви пройшли по всіх 5 пріоритетах, якщо ви пройдете по першому, всі ваші інші заявочки вони просто анулюються, і вам потрібно буде підтвердити своє навчання на бюджеті. Тому, будь ласка, будьте уважні з пріоритетами. Рахуємо конкурсний бал. Власне, той бал, з яким ви будете брати участь у перегонах, так, які називаються вступна кампанія 2024, це і є конкурсний бал. У цьому році для вступників на базі повної загальної середньої освіти формула розрахунку конкурсного балу може мати такий вигляд. Як ви бачите, коефіцієнти у нас є чисельник, є знаменник. В чисельнику у нас є сума добутків коефіцієнту і вашого результату з першого предмету, так само коефіцієнту результату з другого предмету НМТ, коефіцієнту результату з третього предмету НМТ. В знаменнику у нас сума коефіцієнтів для того, щоб ваш результат був зважений. Коефіцієнти до предметів визначені відповідно до спеціальностей у додатку 7 до порядку прийому. Коли буде оприлюднений остаточний порядок прийому, там є додаток 7, і в ньому ви зможете побачити коефіцієнти. Попередньо, після того, як я закінчу зараз свою розповідь, я обов'язково в чаті поділюся з вами таблицею цих коефіцієнтів, і так само ми зробимо це і в наших телеграм-ресурсах. Розберемо на прикладі для того, щоб це все було зрозуміліше. Наприклад, одинадцятикласник Іван склав національний мультипредметний тест таким чином: українську мову на 178 балів, математику на 180 балів, історію України на 185 балів і географію на 175 балів. Обрав географію, так? Це може бути і іноземна мова, і біологія, і хімія. З будь-яким набором предметів, які ви оберете для складання національного мультипредметного тесту, ви зможете подавати заявки на вступ на будь-яку спеціальність. Єдина відмінність те, що коефіцієнти до предметів, наприклад, для економіки, скажімо так, географія важливіша, ніж, наприклад, біологія. Відповідно, коефіцієнт до предмету географія буде 0,35, а коефіцієнт до предмету біологія може бути 0,2. Відповідно, за рахунок цього конкурсний бал буде вищий у того, хто відповідно обере географію, якщо, наприклад, всі інші умови рівні. Іван обрав освітню програму в КНЕУ, наприклад, скажімо, менеджмент, вирішив подати заявку на вступ. Якщо ми подивимося, які коефіцієнти для спеціальності менеджменту, ми побачимо, що там у нас українська мова з коефіцієнтом 0,35, математика важлива, та найважливіший предмет, тому з коефіцієнтом 0,4, історія України з коефіцієнтом 0,25 і географія з коефіцієнтом 0,35. Застосуємо ці коефіцієнти до відповідних результатів тестування і отримаємо з вами наш конкурсний бал 193,44 бали. З оцим балом Іван і буде брати участь в вступній кампанії, тобто подаючи свої заявочки. Якщо ви подаєте на спеціальності, наприклад, менеджмент, економіка, облік і оподаткування, фінанси, маркетинг, у вас скрізь буде приблизно ось такий набір коефіцієнтів. Математика є найважливішим предметом, географія або іноземна, вони десь приблизно однакову вагу мають, ну і відповідно історія трошки слабшу. Якщо ви подаєте на правові спеціальності,
то відповідно у вас історія буде, можливо, навіть коефіцієнт 0,5 мати. Тобто для вас буде найважливіше, як ви складете свою історію для того, щоб вступити. Якщо ми говоримо про спеціальності, наприклад, міжнародні відносини, так, то відповідно там буде так само важлива іноземна мова, міжнародне право, міжнародні відносини, так, там буде важлива іноземна мова, історія і, власне, географія також може мати трошечки вищу вагу. Тому, будь ласка, будьте уважні, знайомтесь з таблицею коефіцієнтів, вирішуйте, який ви предмет будете обирати. Знову ж таки, якщо навіть складається ситуація, що ви найкраще знаєте географію, а вам потрібно, скажімо, там, для вступу біологія, але ви не впевнені, що ви її здасте, обирайте той предмет, який ви можете здати з вищим балом, тому що це дуже важливо. Найголовніше – скласти всі 4 предмети, тому що результат національного мультипредметного тесту, він комплексний. І якщо ви завалили щось одне, відповідно, ви втрачаєте право стати учасником вступної кампанії. Тому, будь ласка, готуйтеся і будьте уважні. Конкурсний бал може стати трошечки вищим, оскільки він остаточно множиться на регіональний коефіцієнт або галузевий коефіцієнт. Галузевий коефіцієнт нам відомий, він застосовується, якщо ви подаєте свою заявочку на спеціальності специфічної державної підтримки. Тобто це може бути, наприклад, педагогіка, так? Це може бути, наприклад, природничі якісь науки, так? Металургія та сама, авіапромисловість. Відповідно, до вашого конкурсного балу буде застосований коефіцієнт. Якщо це заявочка, яка ранжована пріоритетом 1 або 2, то застосується коефіцієнт 1,2. Якщо це інші пріоритети, 3, 4, 5 по вашим заявочкам, то тоді буде застосовано коефіцієнт 1. Що ж стосується регіонального коефіцієнту, то всі ми розуміємо, що є міста, які, скажімо так, вважаються центровими стосовно навчальних закладів, як то Київ, Львів, наприклад. Раніше був Харків, зараз це зона трошечки такого в зв'язку з війною, так, підвищеної небезпеки. Є вузи регіональні, які мають специфічну підтримку в якості регіонального коефіцієнту. Тобто, якщо ви, наприклад, будете вступати в прекрасний університет, який є в Чернігові, або, наприклад, в Західноукраїнський університет, який раніше був Тернопільським економічним, так, то, подаючи заявочки на вступ до цих закладів, ваш конкурсний бал буде збільшено на регіональний коефіцієнт. Показники регіональних коефіцієнтів, вони будуть визначені в порядку прийому до закладів вищої освіти. Поки що ми їх не знаємо на цей рік. Але минулого року вони були 1,2 або 1,4. Тобто для тих, хто, не дивлячись ні на що, хоче отримати бюджетне місце, відповідно, і зацікавлений в ньому, то, відповідно, такий регіональний коефіцієнт є дуже дієвим інструментом. Загальний конкурсний бал вступника не може бути більшим за 200, тому навіть якщо у вас ви склали класну НМТ, застосували, подали заявку, застосували регіональний коефіцієнт, і ваш бал вийшов трошечки більше, ніж 200, відповідно, система все одно його округлить, і ви будете йти і брати участь з конкурсним балом, який рівний 200. Мотиваційний лист. Відразу хочу сказати, що мотиваційний лист не має кількісного оцінювання. Він не враховується до конкурсного балу вступника. Писати його безпосередньо важливо, і маєте писати його самостійно. Чому? Тому що це, перш за все, інструмент для абітурієнта, щоб зрозуміти, куди хочеться піти навчатися, де ваше майбутнє, який ваш шлях. Професійний, наприклад, да, яку галузь для себе ви хочете пізнати. Тому що дуже часто абітурієнти подають, наприклад, там, як раніше можна було подавати 25 заявок, оці 25 заявок, починаючи від медицини, закінчуючи геодезією, розумієте? Тобто дуже розфокусовано. І відповідно, коли ти напишеш по всім 25 заявкам мотиваційні листи, стане трошечки зрозуміло, що тобі цікаво, а що не дуже. Десь на 5-му мотиваційному листі вже набридне писати, і людина почне зосереджуватися саме на тих галузях, які цікаві, і відповідно таким чином обере для себе ті спеціальності, які цікавлять. Мотиваційний лист може використовуватися при рейтингуванні вступників з однаковим конкурсним балом. Що це означає? Відповідно, якщо станеться ситуація, коли два
студенти претендують на останнє ліцензійне місце, так, і мають однаковий бал національного мультипредметного тесту. І більше того, мають однаковий бал по провідному предмету. Наприклад, якщо вступають на економіку, то це буде математика. Якщо всі ці показники у них однакові, яким же чином зрозуміти системі, кому надати це останнє ліцензійне місце? І от тут вступає в гру мотиваційний лист. Саме в того, в кого буде кращий мотиваційний лист, той і отримає власне місце в університеті. Але кількісної оцінки, яка б збільшувала чи зменшувала конкурсний бал при вступі, мотиваційний лист не дає. Середній бал свідоцтва про повну загальну середню освіту, бал атестату так званий, не враховується до конкурсного балу. Це зберігається вже і на 24-й рік, тобто ми, відповідно, не враховуємо бали атестатів, і ми, і всі інші університети вже протягом 5 років. Мінімальний конкурсний бал, який дозволяє вам претендувати на вступ. Як я вже сказала, для того, щоб вступити на бюджет, мінімальний конкурсний бал у вас має бути, для того, щоб подати заявки, перепрошую, на бюджет для вступу, ваш мінімальний конкурсний бал має бути хоча б 130, не менше. Уважно вивчайте правила прийому до закладів вищої освіти, оскільки на деяких спеціальностях можуть бути обмеження і щодо такого мінімального конкурсного балу, і, наприклад, на контракт. Тому, будь ласка, будьте уважні. Коли всі заявки подані, настало 31 липня, система закрила подачу заявок, відбувається формування рейтингових списків вступників. Це так звані дні тиші, і, відповідно, результат такого рейтингування вступники на бюджет побачать не пізніше, ніж 5 серпня 2024 року. Ось тут внизу слайду ви бачите припис такий: радимо ознайомитися з поняттям широкого конкурсу та алгоритмом розподілу бюджетних місць. Для того, щоб уникнути негативу певного від того, що не володієте інформацією, будь ласка, якомога більше дізнавайтеся про перебіг вступної кампанії. Дуже часто вступники і їх батьки думають, що, наприклад, є бюджетні місця, і от певна кількість людей має зайняти всі ці бюджетні місця. На жаль, система так не працює. Є певна кількість місць, за які держава готова платити, наприклад, на спеціальності обліки і оподаткування. Є певна кількість місць, за які держава готова заплатити, щоб здійснювалась підготовка абітурієнтів. І ці місця, вони будуть розподілені відповідно ваших заявок між різними університетами. Тобто, оце бюджетне місце, воно ходить за студентом. Тому, будь ласка, ознайомтесь з поняттям широкого конкурсу, алгоритмом розподілу бюджетних місць, тому що якщо грантова система не буде прийнята, то саме таким і буде розподіл. І, відповідно, ви будете знати, будете проінформовані. А якщо вже буде грантова система застосована, то, відповідно, ми зустрінемося з вами тоді, коли матимемо додаткову інформацію з цього питання, і обов'язково разом розберемося з тим, як отримати грант на навчання. Вступ. Це, власне, третій і останній етап, з яким будуть зустрічатися вступники – вступ до закладу вищої освіти. Вступ до омріяного закладу вищої освіти теж поділяється на певні такі підетапи. Спочатку вступають бюджетники. Тобто, коли 5 серпня пройшло рейтингування, і ви побачили в своєму кабінеті напис, який зробив щасливим всю вашу сім'ю, рекомендовано до зарахування на бюджет. Відповідно, такий напис ви можете побачити по одній своїй заявці бюджетній, якщо вашого балу НМТ достатньо для того, щоб отримати бюджетне місце. Відповідно, ви маєте подати оригінали документів до того закладу, в який вас рекомендовано на навчання за кошти державного бюджету. Це ви повинні зробити до 8 серпня 2024 року, інакше ви своє бюджетне місце втратите. Тобто, на 5 серпня дізналися про те, що маєте бюджет, чого вам всім бажаю, і до 8 серпня подали документи до університету. Така подача може бути здійснена онлайн з накладанням кваліфікованого електронного підпису, або ж ви можете відвідати заклад освіти, який обрали, так, і відповідно подати туди документи. Другий етап стосується контрактників. Після того, як бюджетники виконали вимоги до зарахування, тобто подали свої документи, підтвердили, що вони хочуть навчатися на бюджеті, вузи починають зараховувати контрактників. В своїх кабінетах вступників на платформі ЄДЕБО контрактники не раніше, ніж 9 серпня, побачать рекомендації до зарахування за кошти фізичних і юридичних осіб, тобто на контракт.
Таких рекомендацій ви можете отримати декілька або навіть по всім своїм заявкам, якщо ваш конкурсний бал дозволяє пройти на контрактне навчання до того чи іншого університету. І так само ви маєте час для того, щоб подати документи до обраного закладу освіти і стати його студентом. У контрактників цей період набагато довший. У 2024 році дедлайн зарахування на контракт – це 30 серпня 2024 року. Тобто, от отримали ви рекомендації 9 серпня, і у вас є час до 30 серпня подати свої документи. Але рекомендуємо не затягувати, оскільки є багато організаційних процесів університетських, для того, щоб ви стали студентом і вчасно 1 вересня приступили до навчального процесу. Це є і облік студентів в деканаті, і так далі, і розподіл на групи. Тому, будь ласка, протягом тижня з отримання рекомендацій до зарахування найкраще подати документи до приймальної комісії і, відповідно, стати студентом омріяного закладу. А зараз хочу передати слово моєму колезі Андрію Миколайовичу Поплюйку, який є відповідальним секретарем приймальної комісії КНЕУ, для того, щоб висвітлити питання прохідних балів на бюджет. Що це і, відповідно, порівняти картину 22-23 років і зрозуміти, що ж нам очікувати у 24 році. Андрій Миколайович, ви з нами? Шановні колеги, шановні друзі, доброго дня. Дуже радий вас сьогодні всіх вітати на нашому такому дні відкритих дверей, які ми традиційно проводимо. Ну, я перед тим, як все-таки про бали сказати, все ж таки хочу сказати, що подякувати колегам за таку чудову, ґрунтовну, змістовну розповідь. Знаєте, такий погляд на вступну кампанію зсередини. Знаєте, воно підготовлено спеціально для вас, розложений, розкритий майже кожен крок, як це робити вам. І ми, знаєте, ми завжди намагаємося допомогти нашим майбутнім студентам, нашим вступникам, які будуть через півроку вступати, сподіваємося, нашого закладу, здійснити правильні кроки, зробити правильний вибір і без проблем пройти весь цей шлях для вступу до університету. Потім в рубриці питання-відповіді ми зупинимося на деяких нюансах, на деяких моментах, які будуть супроводжувати цю вступну кампанію, виходячи з досвіду минулих років. А зараз, продовжуючи нашу розповідь, я бачу чудова таблиця, в якій розкриті і показані конкурсні бали на бюджет. Якщо так подивитися, то ми бачимо певну таку суттєве зниження мінімального конкурсного балу на бюджет, який трапився в період з 23-го року в порівнянні з 22-го. От, наприклад, давайте візьмемо облік і оподаткування, спеціальність 0,71. Бачите, в 22-му році бал був 186,5, а в цьому році 168. Мається на увазі в 23-му році. З чим це пов'язано, це вже не нам аналізувати, але якщо дивитися на все це прагматично, то ми бачимо, що бал стає абсолютно доступним, да, для кожного вступника. І чим краще ви підготуєтесь до НМТ, чим краще ви його складете в пункті тестування незалежному, тим найвища ймовірність того, що ви зможете вступити на бюджет, на навчання за державним замовленням. Знову ж таки, бачите, фінанси, також таке суттєве, да, зниження конкурсного балу, маркетинг. Зараз одна з таких на загальнонаціональному рівні, одна з спеціальностей, яка користується попитом, також майже на 15 балів було зниження. І всі інші наші спеціальності, менеджмент, підприємництво і торгівля, навіть право, да, ви бачите, право зараз користується великою популярністю. Щоправда, в нас на право не так багато бюджетних місць, ну, враховуючи специфіку університету, але тим не менше місця ці є. Людина може вступити, якщо вона набере, наприклад, 181 балів, а ми чомусь впевнені, що і в цьому році ця тенденція такого конкурсного балу для вступу на бюджет, вона буде збережена. Тому якщо це така тенденція збережеться, то ви всі можете, і ми будемо дуже переживати за те, щоб ви вступили на бюджет. Наступні також спеціальності, які зазначені в нас, да, це і наші технічні спеціальності, технічний наш блок, комп'ютерні науки, системний аналіз, кібербезпека. Да, ви також бачите, що бал конкурсний трошечки просів в минулому році. Навіть економічні відносини було 194,6, стало 189. Також бачимо цю тенденцію, яка була характерна для минулого року.
Наступним нашим слайдом, наступним нашим таким на екрані, що зображено, є перелік тих документів, які вступник має подати до закладу вищої освіти, ну, зокрема, до КНЕУ з накладанням 5. Ви бачите, це ID-паспорт або паспорт громадянина України, витяг про прописку, документи державного зразка, да, це атестат або свідоцтво, або диплом, можливо, диплом молодшого спеціаліста для тих, хто буде вступати на базі коледжу, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ і кольорове фото. І в цьому році, в 23-му році, ми обов'язково вимагали при вступі, і це вже буде обов'язковою вимогою і в цьому році, кожен вступник укладав договір на навчання. Це є такою вимогою Міністерства вищої освіти, Міністерства освіти, і цей документ також вам необхідно буде укласти при вступі. Дякую, Андрій Миколайович. Ну, колеги, і що ж потім? Що ж потім після всіх цих етапів, які от сьогодні ми висвітлили? Сподіваємося, що потім вас чекають неймовірно прекрасні і насичені подіями студентські роки в нашому улюбленому Київському національному економічному університеті. Тож, запрошуємо вас до КНЕУ. Нагадаю, як уже казав Віталій на початку, мій колега, про те, що сьогодні у нас тільки така перша організаційна зустріч, де ми висвітлили питання алгоритму вступу, де ми відповімо зараз на всі запитання, які ви задали в чаті або ж зможете задати з голосу. А вже з 12 по 26 лютого практично щовечора будуть зустрічі онлайн з нашими факультетами, інститутами, і де, власне, ви з перших вуст від деканів факультетів, від їхніх студентів, від колег-викладачів, ви дізнаєтеся, яким чином функціонує факультет, які родзинки може запропонувати своїм абітурієнтам. Тож приєднуйтеся, обов'язково приєднуйтесь до телеграм-каналу «Абітурієнт КНЕУ». Саме там ми будемо викладати ці всі посилання на зустрічі. Відповідно, о 5 годині з 12 по 26 лютого будемо проводити ось такі зустрічі, і ви зможете дізнатися купу корисної для себе інформації. Ну і в період з квітня по червень ми чекаємо вас на персональні консультації для абітурієнтів, які, власне, відбуваються в першому корпусі КНЕУ, який знаходиться на проспекті Берестейському, 54/1. Ви можете зв'язатися з нами телефоном або ж написати нам у Телеграм, відповідно, або ж у Фейсбук, чи завітати, і ми будемо завжди раді поспілкуватися. Це все, що я, в принципі, хотіла висвітлити. Далі передаю слово Віталію, який розкаже про навчальні можливості КНЕУ, і після цього ми завершимо нашу зустріч сесією питань-відповідей, де ми з Андрієм Миколайовичем зможемо відповісти на всі ваші питання. Тож, будьте з нами. Дякую, Мирослав. Насправді, дійсно, дуже-дуже активно, але я хочу трошки пройтися зараз по університету. Єдине, Мирослав, відключи шарінг екрану. Сподіваюся, що після прослуханої інформації всі вже відчувають себе трошки впевненіше в питаннях вступу. Так, безумовно, але найголовніше це насправді в тому, щоб ви чітко знали не просто куди хочете поступити, а саме мали таку, знаєте, ціль, бажання саме туди вступити. Тому що буває часто, що ти готуєшся до одного, а потім в літні місяці різко міняєшся на інше. Але так краще не робити, бо як показує практика, насправді те, що нам подобається там десь у 8-му, в 9-му класі подобалось, потім ще в 10-му, то ну, потім і по життю теж до нас дуже сильно так нам близько, рідне, і потім ми починаємо розвиватися. Але я вас насправді хочу провести так онлайн нашим університетом, тому що Київський національний економічний університет – це університет з великої історії, більше ніж уже 115 років. Ну, з 1906 року це університет, який породжує, навіть не просто, швидше формує еліту. Хоча і часи, коли навіть і народжує цю еліту, тому що насправді стимулює її до формування. Але найголовніше, що багато людей, які ми знаємо зараз в політичній діяльності, з точки зору економічної менедж, саме навчалися в нас в Київському національно-економічному університеті.
Наш університет на сьогодні ми навчаємося вже очно. У нас біля 9 тисяч студентів, більше 700 викладачів. Ми готуємо за всіма основними рівнями вищої освіти: це бакалавр, магістр. В нас так само є друга дипломна освіта, MBA освіта. У нас є і навчання вже на науковий ступінь, PhD, доктор філософії. Безумовно, є і на докторантуру так само. І молодший бакалавр для наші коледжі так само забезпечують навчання. Форми навчання ми всі, я ще раз повторюю, що ті, хто навчається на денній формі, вони дійсно зараз де-факто всі семінарські і практичні заняття відбуваються вже в очній формі. У нас так само присутня заочна форма навчання, це коли є контактні заняття і періоди для здачі всіх екзаменів і іспитів. Але, безумовно, є під час контактних занять можливість спілкування з викладачем, викладач проводить пари, розказує основний матеріал. Є окрема дистанційна форма навчання, будь ласка, не плутати з тим так званим, те, що ми називаємо дистанційний формат, ні. Це окремий формат навчання, коли ми освоюємо навчальний матеріал самостійно в відповідному освітньому середовищі, в ОКНЕО, це саме середовище Moodle, де є розміщені відеолекції, презентаційний матеріал, розміщені завдання. А вам їх треба в той зручний графік, який вам підходить, час доби чи можливість доби, відповідно, ви його освоюєте. І так само дуальна освіта, це коли паралельно ми можемо і навчатися, і працювати, відразу переводять чи наші теоретичні знання в практичні вміння і навики. Насправді, Київський національний економічний університет – це перший і найголовніший, саме економічний. Ми формуємо у спеціалістів, які дуже, найдуже затребувані на ринку серед роботодавців. На наших днів презентації, коли для роботодавців, то вони присутні більшістю відомих компаній і міжнародних, і вітчизняних, українських, і вони вже шукають студентів, починаючи з другого, третього курсу, тому що розуміють, що та база, та основа, той фундамент, який закладається Київським національним економічним університетом, він потім допоможе сформувати дійсно професійного, фахового і навіть відданого в своїй справі фахівця, і відповідно міжнародні компанії, великі вітчизняні, не тільки великі, це розуміють, цінують, потім і в заробітних платах. Потужні дуже освітні програми. Ми намагаємося навчати студентів з дуже сильним самопрактичним уклоном. Багато викладачів, окрім того, що викладають, вони так само задіяні в реальній практичній діяльності. Те, що чим ми ділимося зі студентами, це не тільки те, що ми десь там собі, знаєте, умозаключення зробили. Ні. В консультаційному форматі або навіть і в робочому форматі ми ділимося, наводимо, формуємо, дивимося, потім це передаємо студентам. У нас дуже добре розвинуті міжнародні стосунки з різними університетами Європи, Сполучених Штатів, Америки і не тільки. У нас присутні дуже хороші, гарні програми по Erasmus+, по програмі DAADO, і студенти, починаючи вже так з третього курсу, і не тільки можуть подаватися, вигравати можливість навчатися за включеним навчанням в інших університетах, або на один семестр, або на якийсь коротший період, або буває навіть і дійсно повноцінне включене навчання, коли паралельно навчаються і в Київському національному економічному університеті, і в університеті за кордоном, відповідно, з взаємозарахуванням оцінок, якщо відповідають освітні програми. Так само у нас дуже добра система працевлаштування, у нас працює центр «Перспектива», які двічі на рік організовують дні кар'єри, коли присутні всі роботодавці, можна подати своє резюме, поспілкуватися. Раніше це був дистанційний формат, змішаний формат, можливо, вже пізніше будемо так само мати і відновлений гарний очний формат, як це має бути. Ну і наші корпуса, вони розміщені досить вдало, тому що основні і навчальні корпуса, і гуртожитки, вони знаходяться між станцією метро Шулявська, станцією метро Берестейська. Головний перший корпус ближче до станції метро Шулявська, спорткомплекс і частина корпусів ближче до Берестейської, але це дуже рядом, буквально там 300-400 метрів між ними, така гарна там до 5 хвилин прогулянки, і це дійсно близько, зручно. Хіба що за винятком юридичного інституту і
кафедри військової підготовки, які знаходяться в нас біля Лук'янівки, але насправді це не є нас теж настільки далеко. Зручна локація, близько, все до центру, до залізничного вокзалу. Не треба кудись їхати по Києву, дуже-дуже далеко. І навіть, як показали події останніх 2 років, станція метро Шулявська завжди працювала. І це дуже теж важливо і гарно, і дійсно близько. Багато різних проєктів. Ми постійно, наші студенти, наші викладачі приймають участь в різних міжнародних конкурсах і в сфері фінансів, і в сфері там, міжнародної економіки. Багато активностей є від наших партнерів, це так звані компанії Великої Четвірки, великі консалтингові компанії Ernst & Young, KPMG, Deloitte, PwC. Вони навіть мають свої власні навчальні аудиторії в нас в університеті. Тобто дуже така велика співпраця з бізнесом, з міжнародними, для того, щоб студенти могли себе проявити. Подвійні дипломи, зокрема з університетом Редланд, з Брема, Познаму, Нью-Йоркський університет, Сопотська академія. Моє можливість відразу кажу здобу навчатися за програмами і нашими, і зарубіжними, він отримуючи відразу 2 дипломи, яких вже не будуть потребувати якоїсь додаткової верифікації, додаткової нострифікації тих чи інших країн. Університет в нас розвивається як саме підприємницька структура. Дуже важливо дати можливість студентам практичного навчання, реалізації своїх ідей вже прямо в стінах. Буквально недавно, і в нас саме триває подача заявок до 28 лютого, є можливість студентам подати свої ідеї, розробки на стартап-школу, які є можливість потім, якщо ідея дійсно цього достойна, отримати підготовку навчальну, менторську, потім отримати навіть гранти на її реалізацію, причому це досить таки солідні кошти. Ми показуємо тим, що КНЕУ йде в трендах міжнародної освіти, оскільки насправді навчатися, здобувати теоретичні знання вже недостатньо. Важливо себе реалізовувати максимально вже в стінах університету, шукати ідеї, шукати їхні реалізації і максимально запитувати викладачів, яким чином це можна зробити в менторів. І КНЕУ цьому надає можливості. І відповідно, хто буде навчатися в нас, ці можливості також будуть отримувати. Ну Віталій, я і хочу трішки доповнити, якщо дозволиш. Це ініціатива, яка не лише доступна студентам. Ми саме тому і говоримо про неї ось зараз на Дні відкритих дверей, тому що всі, фактично, ті, хто є учнями, студентами, аспірантами будь-яких закладів в Україні і мають свою підприємницьку ідею, яку хочуть зреалізувати, хочуть отримати і менторську підтримку, і відповідно навіть позмагатися за грошовий виграш, да, для того, щоб відбулася реалізація такої ідеї, ви всі можете реєструватися. Зрозуміло, що буде такий жорсткий відбір, буде лише 10 команд учасників, але повірте, ці 10 команд, які долучаться до цього першого навчального сезону, отримають просто крутезну прокачку і крутезні можливості. Тож, друзі, не нехтуйте, якщо маєте знайомих, якщо маєте самі ідеї, реєструйтеся і до зустрічі в КНЕУ. Дякую. Дякую, Мирослав. Да, Перепрошую. Бачите, ні, все супер, все треба відразу уточнити, запрошуємо. І найголовніше тепер з точки зору нашої самої структури. Київський національно-економічний університет об'єднує в собі 3 інститути: юридичний інститут, інститут інформаційних технологій в економіці, інститут бізнес-освіти, це по суті те, що друга освіта, і 6 факультетів: міжнародної економіки, менеджменту, фінансів, маркетингу, обліку і податкового менеджменту, управління персоналом, соціології, психології і факультету економіки та управління. Кожен з цих факультетів має вже дуже таку хорошу сформовану школу, історію. І з кожним з цих факультетів, починаючи вже з 12 лютого, ви зможете більш детально познайомитися, тому сьогодні не зупиняємося на описі їхніх освітніх програм, а запрошуємо відвідати кожного вечора, має практично кожного дня о 17-й годині той чи інший факультет, щоб дізнатися про різні програми. Тому що дійсно буває, що певний асоціативний ряд нас формує якесь одне бачення, але коли ти вживу поспілкуєшся з деканом, з представників факультету, з представників освітніх програм, у вас може з'явитися бажання дізнатися щось більш детально і, можливо, дійсно появляться такі освітні програми, про які ви не здогадувалися, що вони вам можуть навіть бути цікавими. І крім того, кожен з факультетів представить також і свої школи, такі
підготовчі, ну, найшвидше пізнавального характеру, коли ви можете теж побачити ту чи іншу спеціальність уже із середини, прокачавши буквально свої навики, вміння, скіли, і подивившись на ту чи іншу спеціальність. Отже, 12 лютого ми вас запрошуємо на факультет маркетингу. Він відкриє наш двотижневий марафон тижня відкритих дверей, і ми можемо почути про маркетинг, про логістику, про урбаністику, про туризм і не тільки, а взагалі про деякі цікаві винки, лайфхаки, просування себе і, зокрема, почути, де можна навчатися, щоб бути успішними на ринку праці. 14 лютого, це наш середа вже, запрошує факультет економіки та управління. Тут представлені більш такі класичні програми: економіка підприємства, економіка агробізнесу, агротрейдинг, аналітика, менеджмент, підприємництво, публічне управління та адміністрування. Ласка, запрошуємо. Але ще раз повторюся, навіть якщо ви не розглядали ті чи інші спеціальності, надзвичайно запрошуємо на різні факультети, щоб побачити всю красу, всю повноту. Тим більше, як правило, такі зустрічі тривають по годині, це вже вечірній час, і можна виділити 15 числа, 15 лютого, о 17 годині запрошено на факультет управління персоналу, соціології та психології. Тут є як досить класичні управлінські спеціальності, зокрема, це в першу чергу менеджмент персоналу, перепрошую, але плюс є і додаткові: це психологія, освіта, менеджмент соціальної сфери, соціальні та медіакомунікації і економічна журналістика. Подивіться на вони, хоч і звучать, але так чи інакше пов'язані з бізнесовою, з економічною сферою. Факультет фінансів відкриває свої двері 16 лютого. Це ж у нас буде п'ятниця, і де ми дізнаємося про всі основні фінансові, банківські, освітні програми, які теж, кажу, можуть зацікавити, навіть якщо ви про них мало чули, або навіть не всі слова для вас є знайомі, але тут можна буде познайомитися, позапитувати і відкрити. Тож факультет фінансів завжди дуже активно це проводить, так яскраво, як і кожен інший інститут і факультет. Інститут інформаційних технологій виконав. Це запрошує вже 19 лютого. Тут вже дійсно більше про комп'ютерні науки, системний аналіз, кібернетика і кібербезпека. Юридичний інститут 21 лютого. Вже середа, але через тиждень о 17 годині. І тут дійсно про правничі освітні програми, але також зверніть увагу, що і політичні технології та лідерство, що також може бути цікаво тим, хто хоче займатися політичною і громадською діяльністю. Факультет міжнародної економіки і менеджменту. У нас сьогодні буквально вже в чаті було дуже багато питань, пов'язані з міжнародними економічними відносинами, фінансовими відносинами, міжнародною економікою. Тому всі отакі вузькі питання можна задати буде декану факультету міжнародної економіки і менеджменту, його команді, і про все дізнатися, які є мови, як іде відбір, як ідуть формування самих наповнення освітніх програм, як іде вивчення мови. Тому прямо з перших вуст, тому що ми, як представники відділу професійних і суспільних комунікацій, приймальної комісії, безумовно, курси, але якісь є певні такі вузькі деталі, які краще задати безпосередньо вже представникам того чи іншого факультету. Завершує марафон факультетів та інститутів КТЕТ обліку та податкового менеджменту 23 лютого о 17 годині. І крім знов-таки традиційних таких облікових бухгалтерських спеціальностей, теж є соціальне забезпечення і моніторинг, і аналіз, і що це, і податковий менеджмент комплаєнс, що ці означають, ці програми можна дізнатися 23 лютого, і що вас чекає, якщо ви їх оберете. І, безумовно, дуже цікавий, гарний завжди блок 26 лютого – це наші додаткові можливості. У нас присутні кафедри військової підготовки, це підготовка офіцерів тилу, що зараз насправді досить є актуальним питанням, особливо тому, що тилове забезпечення, логістичне забезпечення – одне з ключових для формування перемоги. Так само тим, кого цікаво, що дистанційне навчання – це інститут дистанційної освіти, пояснять, як це відбувається, яким чином. Не на всіх є освітніх програмах дистанційна форма, але можна буде дізнатися, на яких є і які умови поступлення, хоча вони одинакові, але перше навчання. І Центр міжнародної академічної
мобільності, вже дізнатися, як можна отримати можливість чи короткострокового, чи навіть на більш довші терміни навчання в університетах за кордоном. При цьому, будучи студентом так само Київського національного економічного університету. Тому, будь ласка, фіксуємо о 17-й годині. Буде єдине посилання в Зумі. Всім, хто зареєстрований сьогодні, буде ще окремо, ми буквально розсилочку ще сьогодні зробимо з даним посиланням. Крім того, в нашому телеграм-каналі ми зможемо, не зможемо, а обов'язково прилюднимо теж посилання, тому, будь ласка, слідкуйте і зробіть таких, знаєте, ну майже там 2 тижні, але від відкриття тих чи інших освітніх програм. Безумовно, що їй щось є більш цікаво, менш, але буває деколи, що почуєш і скажеш, о, мені ця освітня програма сподобалася. Навіть не думав, що в Іляції таке теж навчають, і мені це дійсно цікаво. Ну і ну, безумовно, що студентське навчання, крім самого навчання, ще пов'язане з дуже багатьма різними активностями. КНЕУ підтримує спортивну підготовку. У нас дуже хороший і стадіон, і басейн, і взагалі спортивний комплекс. Дуже сильна культурна частина, як показує практика, що серйозні управлінці, серйозні економісти, фінансисти являються ще дуже творчі люди. В нас гарні студбуми і різні каски, і можливість так само вже такої навіть музичної там підготовки, репетиції. Наш центр культури і мистецтва це забезпечує, дає можливість. І деколи проходиш мимо і чуєш хтось там по барабанах і по тарілках, якісь нові музичні комбінації, або дійсно дуже крутезні вже виступи факультетів, зокрема нас тут був під час самого змагання. Ну і безумовно, що студентство, ті, хто цікава активність, така громадська, в нас є для цього студентський профспілковий комітет, студентська академічна рада, де можна відстоювати інтереси свої, активно спілкуватися з керівництвом університету, щоб бачити, яким чином це все відбувається, і тренуючись вже до дорослого повноцінного життя. Ну і насправді КНЕУ це дуже велика родина, родина випускників. І коли ти маєш диплом КНЕУ, то часто двері дуже великих гарних компаній відкриваються набагато швидше, ніж для випускників інших університетів. І це пов'язано з тим, що кожен розуміє ту силу, якість і глибину підготовки на насиченості і намагання викладачів дійсно дати дуже потужний фундамент. Але яка вже буде будівля вашого життя, професійного життя, це ж безумовно залежить виключно від вас. Тому що всі можливості, які можемо, ми намагаємося давати, але чи їх візьмете, чи не візьмете, залежить вже від вас, як від студентів наших аудиторіях. Тому запрошуємо вас до Київського національного університету, відкритого, дуже демократичного, але при цьому професійного, який дійсно вас відкриє вам дорогу до професійного життя. Тим більше спеціальності досить універсальні, і часто навіть закінчуючи одну освітню програму, можна потім поступати на інші або йти навіть на суміжні професії. Тому у вас вибір насправді дуже широкий. Ну і це професії, які так чи інакше але цінуються на ринку праці. Ми запрошуємо вас і так само запрошуємо на персональні консультації в 109-му кабінеті, проспект Берестецький 54/1, це біля станції метро університет в першому корпусі. Відразу як зайдете, повернете наліво там за такою міні-кав'ярнею, відразу бачите наш кабінет, і ми раді вас проконсультувати, підтримати з 10 до 16 години з будь-яких питань. Але найголовніше підписуйтесь на наш телеграм-канал Абітурієнт.КНЕУ, тому що там тільки перевірена офіційна інформація. Там немає спаму, немає реклами, тому що стараємося максимально надавати дійсно корисну інформацію, яка не буде відволікати від основного процесу поступлення, але вам допоможе зорієнтуватися в основних точках. Ну, що бувають різні інформаційні ресурси, краще довіряти тим, де дійсно інформацію ми перевіряємо. Ми ніколи не кажемо щось наперед того, чого не знаємо. Уже коли є офіційні рішення, тоді да, ми дійсно прилюднимо, заохотимо і запросимо. Тому дуже вам дякуємо. З 12 по 26 лютого запрошуємо на наш марафон з факультетами та інститутами для того, щоб ви максимально побачили наш університет. Дякую, до зустрічі і переходимо тепер до сесій запитань-відповідей, коли можна дізнатися. Я зараз відкрию чат, дам можливість так само задавати з голосу, але велике прохання піднімати руку, щоб ми бачили, що комусь цікаво.
Мирослава, Дякуємо, Віталій. Андрію, передаю вам слово, тому що тут дуже багато запитань накопичилось, Так, і ми в Ютубі я бачимо в також чаті. перекину, да, ось так, тут дуже багато інформації. Дякуємо тобі за таку ґрунтовну розповідь про Київський національний економічний університет. Насправді, ми всі закохані в свій університет, ми всі його дуже любимо, і тому, повірте, от від душі готові розповісти про нього, відповісти на всі ваші запитання. І так, Андрій Миколайович, ви готові? Почнемо. Да, готові, да. Маємо питання. В кабінеті вступника є опції при подачі заявок: бюджет і контракт. Що обирати, щоб отримати повне державне покриття? Ну, перш за все, скажу так, що оскільки ми поки не маємо механізму функціонування отакого грантового покриття, так, тому ми остаточно не можемо сказати, і ніхто ще про це не знає, яким чином буде зреалізована така схема дій в кабінеті вступника. Якщо буде збережено надання державного замовлення за широким конкурсом, то відповідно ви зможете обрати дві позиції: одну за кошти державного замовлення та фізичних і юридичних осіб, і це дозволить вам у разі чого позмагатися за бюджетне місце, але й претендувати на навчання за контрактом, якщо ви бюджетного місця не отримаєте. Друга позиція лише за кошти фізичних юридичних осіб. І це буде означати, що така ваша заявка буде лише брати участь у конкурсі на контракт і не буде враховуватися в розподілі бюджетних місць. Тому обирайте, який спосіб вам важливий, коли з'являться гранти і якщо вони з'являться, якщо це все буде легалізовано, відповідно, будемо мати трошечки іншу систему. Але знову ж таки нагадаю, що ми обов'язково в кінці травня чи на початку червня зробимо ще такий підсумковий чекап абітурієнта для того, щоб вже безпосередньо перед заповненням і перед створенням кабінетів вступників проговорити з вами всю інформацію, яка вам буде потрібна, і щоб ви у нас все знали, що і як робити. Тому Микола, не не можна ходіть. уточнити? Да, прошу. Виходить, я бачу це питання якраз на екрані. Тобто, іншими словами, як ви і сказали, для того, щоб вступити на бюджет або претендувати на бюджет чи на гранти, обов'язково потрібно ставити опцію бюджет. Опція лише контракт, друзі, не дозволить вам тоді, ви взагалі не будете розглядатися як вступник на бюджет. Ви підете чисто на контракт. Зрозуміло, да? Тобто обирайте завжди бюджет. Ну, взагалі, ми це рекомендуємо всім. Для того, щоб випробувати, подивитися, як спрацює ваш конкурсний бал, і шанси на отримання бюджету будуть дуже великими. Дякую. Дякую, Андрій Миколайович, абсолютно згодна, тому що на етапі подачі заявок ви ще навіть і уявити не можете, якими будуть конкурсні бали підсумкові, з якими люди пройдуть на бюджет. А раптом вашого балу буде достатньо. Тому чому б не спробувати дійсно? Тому використовуйте і бюджетні заявки, і, власне, такі позиції. Кривенко Андрій задає нам питання. Він склав НМТ в 23-му році, математика, українська мова, англійська. І чи може вступити з цими результатами на факультет маркетингу цьогоріч, хоча він не має історії, відповідно. Андрій Миколаївич. Звичайно, можу. Відповідно до того проекту порядку, який ми бачимо, там чітко прописано, що для вступу визнаються НМТ 23-го року. НМТ 23-го року, такий комплексний документ, там ті три предмети, і ви з результатами цього НМТ, який включає ці три предмети, ви можете вступити до університету в цьому році. Так, відповідно, якщо ці три тестування у вас складені за 23-й рік, ви перевищили пороговий бал, який був визначений відповідно міністерством, тому проблем немає для вступу. Аналогічно можна вступати і з результатами комплексними національно-мультипредметного тесту 22-го року, і навіть з результатами ЗНО 21-го року. Маємо наступне питання. Хотіла б запитати за квоту 2, пише нам Анастасія. Я виїхала з Лівобережжя. Так, секундочку. Херсонської області. Як відбувається оформлення квоти в кабінеті вступника чи вже безпосередньо в університеті? Андрій Миколайович, прошу. Ну да, друзі, я бачив там декілька питань щодо квот, взагалі щодо так званого пільгового вступу. Пільговий вступ – це така побутова фраза, да? А офіційно, згідно до порядку прийому, до правил прийому, це називається спеціальні умови участі у конкурсному відборі. Дивіться, кожна ситуація особливо, дивіться, у нас при вступі, да, є такі поняття, як квота 1 і квота 2. Квота 1 – це сюди такою найбільш поширеною категорією відносяться діти-сироти.
Да? Ви знаєте, це така, ну, певна частина людей, дітей, яка має цю пільгу, це спеціальне право. Крім того, до квоти 1 ми відносимо осіб з інвалідністю, які, враховуючи певні причини, не могли прийняти участь в НМТ, і особи, визнані постраждалими учасниками Революції Гідності. Це квота 1. Квота 2 – це все те, що стосується тих людей, які відносяться, жили або проживали на тимчасово окупованих територіях, на території Автономної Республіки Крим. І оці такі поняття: лінія зіткнення, лінія можливих бойових дій, да? І, ну, інші поняття, які супроводжують всі ці фрази. Остаточно вирішення, хто і до якої категорії відноситься, я маю на увазі по квоті 2, ми очікуємо, буде прописано в порядку прийому, а потім, повірте мені, ближче вже до вступної кампанії Міністерство освіти буде вносити зміни і коригування до цих понять. І вже остаточне, то до якої категорії із квоти 2 відноситься, буде вирішене. Я думаю, це буде на початку червня. Тому ми уважно всі з вами слідкуємо, особливо діти, особливо люди, які вважають, що вони претендують на квоту 1 або квоту 2, уважно слідкуємо за ситуацією. Для того, щоб вам на даному моменті ще більше трошки розібратися в цьому на підставі досвіду минулого року, ми на сайті КНЕО, пані Мирослава Іванівна, не випадково сказали, що ми не прибирали вступну кампанію 2023 року. У нас є, подивіться, є рубрика «Вступникам». Там ви знайдете вступ на перший курс для здобуття освітнього ступеня бакалавр. І трошечки внизу, якщо ви зараз можете зі мною синхронно слідкувати, є спеціальні умови щодо участі у конкурсному відборі. Чудова таблиця. Узагальнено все, що є, причому в такій рубриці, як назва категорії, відноситься це до квоти 1 чи до квоти 2. І саме головніше, те, що і в питанні прозвучало, це перелік тих документів, які вам необхідно подати до КНЕУ або до іншого університету для того, щоб приймати участь у конкурсному відборі, мати спеціальні права. Я Друзі, ось тепер дивіться ще. послідовно демонструю відповідно сторіночку сайту. Ось наш розділ вступникам. Так, відповідно, ми бачимо На ось тут перший вступ на курс. перший курс для здобуття освітнього ступеня бакалавру. І ось тут є дуже багато позицій. Повірте, ви І всі внизу. будете їх читати. Спеціальні умови щодо участі у конкурсному відборі. І ось тут, От така власне, на основі глобальна інформації таблиця. минулорічної, ми бачимо. І ви можете далі так само подивитися. Так, друзі, і тепер я хочу все-таки про спеціальні умови. Це дуже проблемно, особливо в нинішній час питання, яке всіх цікавить. І ми бачимо, що дуже багато дітей, які, ну, мають пільги або претендують на них. Тепер дивіться. Крім тих категорій квоти 1 і квоти 2, да? Ще ви знаєте, що дуже зараз поширена категорія – це діти учасників бойових дій. Там в питаннях також вже лунало, я бачив питання щодо цього. Діти учасників бойових дій, вони приймають участь в загальному конкурсі. Да? Якщо вони набирають мінімальний бал, який дозволяє їм вступити на бюджет, вони вступають на бюджет. Якщо вони, наприклад, не проходять за результатами конкурсу на бюджет, то і мають за досвідом минулого року бал на 15 менший, ніж мінімальний конкурсний бал на бюджет, ми їх переводимо протягом 2 тижнів з контракту на бюджет. Якщо ще бал нижчий, то списки таких осіб ми передаємо в Міністерство освіти, і Міністерство освіти вже само вирішує, коли і в якій формі воно надасть чи не надасть бюджетне місце для такої категорії осіб. Крім категорії осіб дітей, учасників бойових дій, сюди ми відносимо ще дітей інвалідів, інвалідів з дитинства або інвалідів першої, другої групи, дітей постраждалих від ЧАЕС, дітей шахтарів, які мають стаж роботи не менше 15 років,
і внутрішньо переміщені особи. Є така категорія осіб. Взагалі цей процес, да, процес вступу за квотами 1, за квотами 2, вступ дітей, які мають просто спеціальні права, він, повірте мені, дуже складний. Ми його проводимо максимально відкрито, тобто кожен може спостерігати за цим, кожен може бачити, як все це відбувається. Да? Тут іде така взаємодія між університетом, між університетами, да? І між Міністерством освіти і науки України. Тобто наша задача зробити все так, щоб за можливості всі люди, які мають спеціальні права, звичайно, опинилися на бюджеті. Ми, повірте мені, для цього дуже багато чого робимо. І я ще хочу згадати одну категорію осіб, да, це діти загиблих учасників бойових дій. Да, вони переводяться, який би бал у них не був, вони, не зважаючи на конкурсний бал, вони без проблем сходу переводяться з контракту на бюджет, тобто, щоб ви це знали. І це стосується і процесу вступу, і це вже стосується процесу навчання. Тобто, іншими словами, в КНЕУ діти, учасники бойових дій, які загинули, вони всі навчаються на бюджеті. Прошу це пам'ятати, знати, і ми тут повністю виконуємо всі настанови Кабінету міністрів, настанови Міністерства освіти і в ситуацію, яка складається в нашій країні. Дякую. А тепер дивіться, питання там ще було про документи. От в цій табличці спеціальні умови участі, там остання колоночка є перелік документів. На якому етапі ці документи ви будете підкріпляти чи приносити до КНЕУ? Це, я думаю, буде визначено трошки згодом нашим порядком прийому. І взагалі ми будемо це. Кожну новину, яка буде щодо цього з'являтися, ми будемо розміщувати на сайті. Взагалі, ви поки що, якщо вважаєте, що є у вас спеціальні права, накопичуйте ці документи, готовте їх, і в будь-якому випадку, якщо навіть сумніваєтеся, підпадаєте під спеціальне право участі в конкурсному відборі чи ні, ви все одно їх подавайте, присилайте в КНЕУ, а ми вже приймальна комісія буде дивитись і визначати, чи відноситься це до спеціальних умов участі, чи не відноситься. Дякую. Дякую. Дякую, Андрій Миколайович. Маємо далі питання від Даші Руденко. А як щодо системи грантів? Ну, повторюся знову ж таки, що механізм їх застосування ще нормативно не закріплений і не визначений, але однозначно для того, щоб скористатися, якщо така можливість вже буде надана абітурієнтам, що можна буде позмагатися за грант чи за місце держзамовлення, в будь-якому випадку це стосуватиметься отих 5 бюджетних заявок, які ви будете подавати через кабінет вступника. Тому що контрактні заявки, от 10 контрактних заявок, які ви маєте право подати, вони цього процесу точно не стосуватимуться. Маємо наступне питання. Чи визнається диплом міжнародних економічних відносин в Європі і чи передбачена академічна мобільність на цій спеціальності, наприклад, Erasmus, як навчатися в країнах-партнерах? Ну, тут, мабуть, треба сказати таким чином, що програми Erasmus і програми іншої міжнародної академічної мобільності, вони не прив'язані лише до спеціальності міжнародні економічні відносини. Це надзвичайно широкий перелік спеціальностей і пропозицій від інших університетів, якими ви можете скористатися. В КНЕУ у нас працює Центр міжнародної академічної мобільності. У нас є понад 40 університетів закордонних партнерів, які так чи інакше пропонують якісь активності. Це можуть бути і навчання, наприклад, на місяць, і на семестр, і навіть на рік. Окрім того, маємо програми подвійних дипломів, де ви навчаєтеся в КНЕУ, потім їдете на семестр або на рік навчатися за кордон в інший університет, виконуєте програму, захищаєте два дипломи і отримуєте потім по закінченню бакалаврату два дипломи. Дипломи бакалавра, наприклад, нашого КНЕУ, так, і ось буквально нещодавно відправляли студентів факультету міжнародної економіки і менеджменту в Державний університет Нью-Йорка, Суні Потсдам, де, власне, вони і будуть проходити ось таке навчання, і дуже сподіваємося, завершать успішно і матимуть диплом Штатів і наш український диплом, що точно дасть змогу бути дуже затребуваним фахівцем на ринку праці. Такі можливості приєднатися до міжнародної академічної мобільності і особливо до проєктів Erasmus мають і інші факультети, тому це абсолютно не обмежується тільки спеціальністю. Якщо ж ми говоримо про те, чи визнається диплом, Україна давно вже приєдналася до Болонського процесу, відповідно, система освіти
Вона вся на кредитах, так, відповідно, трансфертно-кредитна система. Тобто ви навчаєтесь, здобуваєте так звані кредити ЄКТС, і так само роблять і ваші європейські колеги, які навчаються в європейських закладах вищої освіти. Тому ці дипломи можуть бути абсолютно визнані і уніфіковані. Знову ж таки, є і специфічні програми, як то, скажімо, там те, що стосується фінансів, обліку і так далі, права. Ви розумієте, що законодавство і, відповідно, бухгалтерське законодавство, да, і ті процеси, вони різноманітні в різних країнах. І, відповідно, для того, щоб бути фахівцем міжнародного рівня, ви маєте отримати певну сертифікацію. Це може бути CFA, якщо ви фінансист, це може бути SCCA або CIMA, якщо ви цікавитесь вивченням бухгалтерського обліку. І, до речі, саме в КНЕУ у нас ці процеси досить добре налагоджені. Наші випускники факультету обліку і оподаткування, і факультету міжнародної економіки і менеджменту, і факультету фінансів, вони мають змогу отримувати ось такі сертифікати, вивчаючи певні набори предметів. І навіть при успішному складанні таких предметів вони перші етапи здачі оцих професійних сертифікаційних іспитів собі зараховують автоматично. Тому це все в КНЕУ є. Йдемо далі. Чи можу я вступити на перший курс одразу на заочну форму навчання і в інший університет на очну форму навчання, запитують нас. Андрій Миколайович. Звичайно, ми тут не бачимо проблем, не те, що ми не бачимо. Да, це дозволяє і правила прийому, і порядок прийому, і взагалі можливості. Ви подаєте документи, даєте заяви, куди ви хочете, в 5 вузів, в 6, в 2 вузи. Да, в одну подали на денну форму, в іншу подали на заочну. Якщо ви пройшли за результатами конкурсного відбору, ви підтверджуєте там чи КЕПом, чи привозите безпосередньо документи до приймальної комісії, це вже як ви забажаєте. Попадаєте в наказ в один на денну форму в одному університеті, в іншому університеті на заочну форму. Вже ваша задача суміщати навчання там на день і там на заочну. Я думаю, тут проблем немає. Тобто, да, все це можливо. Дякую. Так, йдемо далі. Чи можна подавати документи на бюджет і на контракт на одну й ту саму спеціальність? Треба сказати, що коли ви подаєте заявки, деякі університети вас кличуть на конкретну спеціальність, а деякі університети мають в рамках однієї спеціальності декілька освітніх програм. От, наприклад, КНЕУ – це економічний університет, так? І відповідно в спеціальності 051 економіка ми маємо не одну програму, а декілька. Відповідно, на кожну з цих програм, а всі вони в спеціальності економіка, ви можете подати свою заявочку. Немає змісту дублювати заявку на бюджет і на контракт на одну й ту саму освітню програму, адже якщо ви отримаєте бюджетне місце, чудово, ви будете вчитися на бюджеті, а якщо раптом по бюджетній заявці не отримаєте це місце, то вона стане автоматично контрактною. Тому дублювати не потрібно. Вам достатньо подати одну заявочку на бюджет, і відповідно ви будете потім змагатися і в конкурсі за контракт, якщо складуться такі умови. Так, ідемо далі. Олег нас запитує. Це, напевно, повторне питання. Так, добрий день, складав у 23-му році. Чи підходять ці предмети для вступу на міжнародну економіку? Так, підходять. Ми вже відповідали про те, що результати, комплексні результати національного мультипредметного тесту 23-го року, ви з ними можете вступати на будь-яку освітню програму, на будь-яку спеціальність і цьогоріч. Так, Анастасія Розарьонова нас питає, чи буде день відкритих дверей офлайн. Ми не повірите, але ми дуже хочемо, щоб він відбувся офлайн. І навіть сподівалися, що зможемо це зробити в лютому, але ще немає офіційного порядку вступу до закладів вищої освіти. Відповідно, те, що ми вам говоримо, це такі проєктні речі. Ми впевнені, що вони такими і залишаться, але тим не менше має бути нормативні підстави. Відповідно, ми сподіваємося, що вже навесні, якщо буде дозволяти безпекова ситуація, ми запросимо вас на День відкритих дверей офлайн до нашого університету. І будуть майстер-класи від наших факультетів, ну, але поки змушені проводити всі ці події в онлайновому режимі. Але мріємо про те, щоб побачитись наживо. Так. Ще запитання. Пан Олександр запитує, чи маєте ви спонсорів? От дуже би хотілося, щоб ви, Олександре, деталізували, що саме ви мали на увазі.
Ми маємо дуже багато партнерів серед компаній і роботодавців, тобто які зацікавлені в тому, щоб взяти на роботу наших випускників. Як уже казав мій колега Віталій, у нас працює центр працевлаштування «Перспектива», дуже активно працює. Ми проводимо кар'єрні форуми, де залучаємо компанії. Відповідно, таким чином наші студенти мають гарні шанси на круте працевлаштування. Тобто така співпраця ведеться. Спонсорів, які би могли оплатити вартість контракту, ми державна установа, ми не є приватним університетом, тому в такому випадку моя відповідь ні. Таких спонсорів, які би могли сплатити за вас навчання, наприклад, так ми не маємо. Так, маємо далі. Голосний Олександр нас запитує. Нагадайте, будь ласка, поріг балів на бюджет щодо факультету фінансової справи. У нас є факультет фінансів. Відповідно, поріг, як і на інші освітні програми і на інші спеціальності, для того, щоб подати заявки, позмагатися за бюджетне місце, це 130 балів. А для того, щоб змагатися за контрактне місце, то відповідно у вас має бути складений національний мультипредметний тест. Тобто ви повинні подолати ось ті порогові бали з кожного предмету, який визначає Український центр оцінювання якості освіти. А можливо, Мирославе, можливо, питання про бюджет, да? Про бюджет, там, здається, бал 165 був для того, щоб вступити на бюджет нас Ну, на спеціальність якщо фінансів, тут да. залежить від спеціальності, тому так, Від 165 ми не освітньої можемо програми, всіх об'єднати. Так, десь це да. 180, десь це 165, тим більше, яким чином зараз, то теж будемо знати вже відповідно на етапі, коли буде рейтингування. Маємо ще запитання, чи можна пройти НМТ без КЕП та ДІЯ? НМТ безпосередньо пройти. Ну, реєстрація ж на НМТ відбувається через спеціалізовані сервіси. Ну, тобто дія Ну, тут не да, застосовується, і Дія так тут само взагалі не КЕП при вам не чому, да, потрібен в цьому звичайно, да, це процесі. через інтернет відбувається. Тобто, мені здається, без цього скласти НМТ, зареєструватися можна. А вже, мабуть. Але пам'ятайте, що НМТ проводиться в спеціальних центрах тестування, і все одно вступнику треба фізично приїхати Прийти. у визначений час, у визначений день, у визначене місце. Відвідати цей пункт тестування і відповідно присвятити там 4,5 години, якщо враховувати перерву, так, для того, щоб написати власне національний мультипредметний тест з 4 предметів. А вже на етапі, тобто тут можна без КЕП і дії Да, однозначно, да. а вже на етапі, коли вас рекомендовано до зарахування до певного університету, в який ви подавали заявки. Ось там, якщо ви, наприклад, знаходитесь не в Україні, а документи треба подати, щоб підтвердити свій вибір, тут вам уже знадобиться КЕП, тому що ми маємо розуміти, що ви подаєте документи до нас, так, і ми маємо закріпити за вами місце ліцензійне, що ви у нас навчаєтесь. От, і відповідно тут треба ваш підпис. А підпис фізично ви поставити не можете, бо ви далеко. Відповідно, ви надсилаєте електронні документи і електронним підписом їх маркуєте. А всіх Так, інших ми Галина. запрошуємо підтверджувати бажання вашого навчання в нашому університеті. Приймальна комісія буде працювати в очному форматі, тобто ми в місті до 18, ми на сайті будемо супроводжуватися, в який період. Ми чекаємо всіх до нас в КНЕУ для того, щоб ви підтверджували ваше бажання навчатися у нас. Навіть додам, що у нас дуже гарно організована робота саме на місцях. У нас кожен факультет має окрему аудиторію, у нас не буває черг на подачі. Тобто це не так, як раніше вступали колись ми чи ваші мами і тата, коли треба було стояти 3 години, щоб заповнити заяву і так далі. Зараз такий процес абсолютно легкий і комфортний, тому з цим проблем не буде. Галина Кришталь нас запитує: доброго дня, підскажіть, будь ласка, чи треба в ЄДЕБО десь вказувати, на який курс ти вступаєш, і чи тільки вказати заочну форму і все? В будь-якому випадку, якщо ви вступаєте після школи, то це вступ на перший курс. Якщо ви вступаєте після коледжу, то це вступ на другий курс.
з дипломом молодшого бакалавра, відповідно. Тому в ЄДЕБО у вас буде окремий кабінет, формується для вступників після школи, і окремий кабінет сформується для вступників після коледжу. Тому тут не сплутаєш. Ви дійсно будете обирати форму навчання, чи денна, чи заочна, тому що не всі програми, які є, от ті програми, які сьогодні презентував мій колега Віталій по різним факультетам, так, вони всі є на денній формі. Але не кожна з них є на заочній формі. Заочна форма навчання це вже така рідкість, і ви навіть, якщо ви слідкуєте за вступною кампанією, ви бачили, що точаться дискусії про те, чи варто їй ще існувати в заочній формі, чи потрібно набирати на заочну форму навчання, і що цей процес плавно суміщається і зрощується з дистанційною формою. Тому, відповідно, якщо буде доступна заочна форма навчання, якщо її не відмінять, на сьогодні вона є, на сьогодні вона пропонується за закладами освіти. Як буде влітку, побачимо, тому що, нагадую, ми всі чекаємо затвердженого порядку прийому до закладів вищої освіти. На сьогодні маємо тільки проекти, відповідно, на основі цього проекту ми й даємо вам інформацію. Тому в ЄДЕБО ви вказуєте точно програму, яку ви обираєте, в рамках якої спеціальності і форму навчання, денну, заочну чи дистанційну. Так. Якщо я закінчила коледж КНЕУ по спеціальності менеджмент, то на який курс по цій спеціальності я вступлю до університету? Андрій Миколайович, це нас Віка запитує, Карнаух. Да, Віка, дивіться, будь-хто, який би ми коледж не завершили, ви можете вступити і до нашого університету, і до іншого. Офіційно це називається на перший курс навчання зі скороченим терміном. А в дужках пишеться, термін навчання буде 3 роки. Тому, мовно кажучи, фактично ви вступаєте на другий курс і отримуєте за результатами цих 3 років навчання диплом бакалавра. Напевно, питання викликане тим, що раніше, коли отримували в результаті навчання в коледжі диплом молодшого спеціаліста, то з цим дипломом молодшого спеціаліста була можливість вступати відразу на третій курс. На сьогодні, якщо ви отримали диплом молодшого бакалавра, то такої можливості у вас немає. Тому, Тому будь я не ласка. випадково сказав, що це не Так, тільки в так. нашому Це у університеті, а всіх це от з університетах. минулого року, з 23-го року, це вже запроваджена практика Загальна практика, так. в усій Україні. І з цього року це буде стосуватися навіть спеціальності нашого комп'ютерного блоку, тобто і комп'ютерні науки, і системний аналіз, і кібербезпека, да, на які можна вступати до нас після коледжу. Добре, дякую. Оля нас запитує: доброго дня, чи відомо, який потрібно здавати четвертий предмет на спеціальність економіка? Якщо зважити на ту інформацію, яка доступна в публічному просторі, ми бачили ці таблиці коефіцієнтів, які в проєкті порядку прийому в додатку 7 були оприлюднені, і відповідно. Для спеціальності економіка там визначена іноземна мова і географія з однаковим коефіцієнтом 0,35. Тому біологія, хімія і фізика відповідно з меншими коефіцієнтами. Основні предмети, якби ви їх маєте скласти в будь-якому випадку, а все-таки вибірковий предмет, хай краще це буде іноземна мова або географія. Але інше також, якщо ви, Але з друзі, іншими ви теж готувалися можете по-іншому, ви вступити. також Так, можете так. вступати. Там менше буде коефіцієнт, відповідно, і Якщо ви конкурсний бал класно може трошки знаєте вищий. хімію і знаєте, що ви її здасте дуже з високим балом, то складайте хімію. Але якщо, скажімо, знання рівноцінні з різних предметів, ну то тоді у вас є ось такий вибір, який підкріпиться кращим коефіцієнтом. Так, доброго дня, пише нам Ірина. Якщо моя дитина закінчує, так, втратила питання, школу, плануємо вступ до коледжу, а після закінчення в КНЕУ. Як дізнатися про вступ до коледжу? Наші коледжі це відокремлені структурні підрозділи, які самостійно мають приймальні комісії. Відповідно, скоріш за все, у вас буде або тестування, або співбесіда. І ви можете, я в чаті по закінченню нашої зустрічі наведу відповідно контакти наших коледжів. Ви зможете зв'язатися і відповідно отримати всю необхідну інформацію щодо вступу в коледжі КНЕУ. У нас є коледж інформаційних систем і в економіці, і відповідно економічний коледж з більш такими економічними спеціальностями. Тому ласкаво просимо, а потім будемо раді бачити вже в стінах університету.
Доброго дня. Таке питання. Якщо в основній сесії учень отримав незадовільні результати, то чи може він піти на додаткову сесію НМТ? Андрій Миколайович, прошу. Наскільки ми знаємо, то здається, ні. Один дається шлях, один раз вступник може скласти НМТ. Якщо він його не склав, то НМТ буде вважатися в цьому році нескладеним. Такого поняття, як перездача, перескладання, на даний момент, знову ж таки, згідно наших документів, які ми знаємо, не передбачено, на жаль. Відповідно, є можливість стати учасником додаткової сесії, якщо ви з якоїсь поважної причини пропустили основну Так, сесію, так. наприклад, да? Тобто може бути ситуація, от як я вже розповідала, з повітряною тривогою, наприклад, так? Тобто була дуже довга повітряна тривога, що не дало можливості здобувачам скласти тестування. Тоді вони будуть зареєстровані відповідно на Додаткову додаткову сесію сесію, спеціально так. там, так. Це можливо, але це тільки в таких якихось супер таких незвичайних обставинах, які дозволять йти на це додаткове тестування. А просто якщо не склав, це буде вважатися як двійка. Це людина не склала, значить вона Для не однієї готова. спроби додаткова сесія точно не дає. Це не є Да. інструментарій додаткової спроби. Ви можете скласти один раз, склали, то склали, не склали, значить, до зустрічі наступного року. Ну, на жаль, такі умови, і ми на них не можемо вплинути. Якщо дитина подає документи до КНЕУ на економіку, чи треба вказати економіка підприємства чи економічна кібернетика? Звісно, у вас в ЄДЕБО Обов'язково. будуть доступні в рамках спеціальності різні програми, і ви будете подавати свою заявочку конкретно на програму. Тобто, якщо це, наприклад, економіка підприємства, то це одна заявочка. Якщо це економічна кібернетика, то це вже у вас буде дві заявочки. Якщо ви будете обирати ДЕКІН, це можуть бути різні факультети, тобто ви вступаєте на освітню програму. Освітня програма може викладатися в межах якогось одного факультету, якогось одного навчального підрозділу чи інституту. Тому за кожною своєю заявочкою на кожну освітню програму ви будете писати, наприклад, мотиваційний лист. Це я далі вже бачу продовження питання, що якщо вказуємо декілька факультетів чи програм з економіки, то й декілька мотиваційних листів треба писати. Так, абсолютно правильно, декілька мотиваційних листів. На кожну свою заявку ви пишете мотиваційний лист. Якщо вступаєте на економіку на факультет економіки та управління, пишете мотиваційний лист. Якщо вступаєте на економіку Інституту інформаційних технологій на економічну кібернетику програму, ви теж пишете мотиваційний лист і розповідаєте, чому саме вас варто взяти студентом на дану програму. Мирослава Так. Іванівна, там, можливо, по закінченню, знаєте, можемо розмістити цей наш додаточок один до правил прийому. Пам'ятаєте? Там у нас перелік всіх наших спеціальностей і освітніх програм, щоб наші колеги, друзі здивувалися і бачили. Я думаю, що в Головне це телеграм-каналі ми освітня можемо це, програма. так, в Да. телеграм-каналі ми можемо це розмістити. Ну і плюс на зустрічах з факультетами наші колеги з факультетів, думаю, розкриють всі Більш секрети детально розкриють цю тему, так. Да. своїх програм. Уточніть, будь ласка, чи є повністю очна форма навчання, чи лише з елементами дистанційної? Ну, перш за все, хочу сказати, що цьогоріч, у 23-му році, наш навчальний семестр розпочався офлайн. Для студентів бакалаврату ми всіх вивели в офлайн режим. Єдине, що зробили онлайн день лекцій в розкладі, і інші 4 дні це дні офлайнових практичних занять. Для того, щоб все-таки регулювати ту кількість студентів, яка є в корпусах, щоб всі могли поміститися в бомбосховище, тому що на сьогодні це дуже важливий момент. Тому повністю очна форма навчання, вона є. Є окремо дистанційна форма навчання, де немає, скажімо так, контакту ось такого офлайнового. Тому обирайте, де саме і як саме ви хочете вчитися, а всі умови у нас для цього є. Скажіть, будь ласка, з якого курсу є можливість їздити за обміном через ваші програми? Я би не сказала, що є обмеження за курсами, є програми і пропозиції для першого курсу, є для другого, третього, четвертого. Найчастіше це третій і четвертий курс. Якщо взяти по статистиці ось таких от участі у програмах міжнародної академічної мобільності, то найчастіше це третій і четвертий курс, оскільки зазвичай має бути якась певна синхронізація освітнього матеріалу. Відповідно,
перші два курси, вони зазвичай такі загальні, тобто вчаться загальні фундаментальні предмети, які дають вам економічну освіту, ось таку базову, економічний світогляд ваш розвивають. А далі вже, залежно від програми обраної, на яку ви вступили, починається специфіка в предметах, у вивченні вашої спеціальності і так далі. І, відповідно, саме ось на таких етапах, уже більш глибоких, ви долучаєтесь до програм міжнародної академічної мобільності, поглиблюючись і розвиваючись саме в тому напрямку, в якому вам цікаво. Так, ідемо далі. Цікавить вступ після коледжу. Закінчила коледж у 2010 році. В цьому році планую вступати до університету. Програма Digital Облік. Чи можливо дистанційно займатися за цією програмою? Андрій Миколайович. Я про вступ спочатку. Да, дивіться, ви закінчили, завершили в 2010 10-му році. році. У вас є диплом молодшого спеціаліста. Відповідно, ваша задача в цьому році зареєструватися на НМТ, скласти його, якщо ви раніше не здавали останні 2-4 роки. І ви маєте право вступити. Да, ви маєте право вступити на Digital Облік. Там, здається, є вступ після коледжу. Треба подивитися наш додаточок. І ви вступите на перший курс за скороченим. Термін навчання у вас буде 3 роки, так, і ви отримаєте по завершенню диплом бакалавра за спеціальністю обліків оподаткування. Але чи є там дистанційна форма, Андрій Миколайович? А дистанційна форма чи дистанційний формат? Дистанційна форма, я думаю, коли ми будемо оголошувати правила прийому, і наші колеги узагальнять всі ці нюанси, тоді і вималюється картина, де в нас буде після коледжу саме дистанційна форма здобуття освіти. Тобто давайте тут трошечки зачекаємо. На даному моменті головне, щоб наш абітурієнт своєчасно зареєструвався на НМТ. Як процес реєстрації скоро, я думаю, буде через місяць почнеться. Це саме головне, а все інше, я думаю, потім буде вирішено і визначено. Тому що навіть з дипломом коледжу, навіть якщо він достатньо давно у вас отриманий, вам без результатів національного мультипредметного тесту вступити, на жаль, не матимете змоги. Тому, будь ласка, обов'язково складайте національний мультипредметний тест. Марина нам пише: «Добрий день, чи можливо зараз проводити офлайн заходи для вступників, тому що неймовірно цікаво відвідати університет ще до вступу». Ну, як я вже говорила, що все-таки на весняний сезон ми плануємо офлайновий день відкритих дверей. І слідкуйте за повідомленнями в телеграм-каналі Абітурієнт КНЕУ, де ми обов'язково про це напишемо. Але наразі, отак, от одноосібно, в принципі, ви можете завітати до університету, отримати персональну консультацію. Можливо, колеги забажають провести невеличку екскурсію. Тобто, це все можливо. Проспект Берестейський, 54/1, поруч метро Шулявська. Це буквально 5 хвилин від метро. Чекаємо вас в робочий час з 10 до 15. Будемо раді вас бачити в 109-му кабінеті. Надзвичайно чекаємо, я добавлю, бо дійсно нам дуже приємно спілкуватися. Напевно, якісь технічні проблеми. Віталій Ми один із також тих чекаємо і людей, готові які так, допомогти, які так. спілкуються, і ви можете поспілкуватися і зі мною, і з Андрієм Миколайовичем. Ми всі насправді з радістю відповімо і на запитання, і дамо персональну консультацію. Так, ідемо далі. Скажіть, будь ласка, Євгеній нас запитує, коли у КНЕУ будуть очні дні Тому відкритих що є дверей? Ну, можливість Євгеній вже приїхати, відповіли. зайти, запрошую. Так. Підкажіть, будь ласка, які предмети потрібно здавати для вступу на маркетинг? Для вступу на Українська маркетинг мова. достатньо Да. скласти ті НМТ, які ви можете скласти, тобто три обов'язкових предмети: українська мова, математика, історія України, і третій предмет на вибір. Краще за коефіцієнтами, якщо це буде іноземна мова або географія. Але з усіма іншими складеними вибірковим предметом ви так само можете подати заявку і претендувати на вступ. Скажіть, будь ласка, чи є запис нашого спілкування? Оскільки у нас іде YouTube-трансляція, правильно, Віталік, ми робимо?
Так, І робимо де йде, трансляцію. безумовно, я зараз навіть скину ще раз посилання на YouTube-трансляцію прямо тут в чаті. Так, відповідно, вона буде збережена і на каналі, на YouTube-каналі КНЕУ ми оприлюднимо відеозапис наших з вами розмов, тому ви зможете подивитися, якщо що, освіжити в пам'яті відповіді на наші запитання, тому не переживайте. Так, йдемо далі. Який четвертий предмет рекомендовано здавати на факультет обліку та податкового менеджменту? Зважаючи на це, що це спеціальність 071, галузь знань 07, відповідно, аналогічно, це географія або іноземна мова. Там, де більший коефіцієнт, Так, правильно? да, там просто більше коефіцієнт, але і з іншими предметами, повторюся, ви зможете вступити. Ліка нас запитує: добрий день, а ви можете розповісти, як вступити в коледж? І розповісти якусь інформацію про сам коледж. Ну, насправді, думаю, в рамках сьогоднішньої зустрічі це не зовсім доречно, тому що у нас Ми вже більшість після коледжу присутніх, приймаємо, так, так. да, більшість присутніх це є вступники, які вступають до університету, і відповідно ми не є приймальною комісією коледжу. Тому за повною інформацією і для того, щоб ми вас не вели в оману якимись твердженнями, так, ми можемо розповідати про те, в чому ми професійно підготовлені і в чому ми 100% впевнені. Тому, будь ласка, щодо вступу в коледжу, я, до речі, залишила в чаті посиланнячко на сторіночку на сайті КНЕУ, де є інформація про наші коледжі. Будь ласка, дивіться, читайте, зв'язуйтесь. У них так само, думаю, будуть дні відкритих дверей, і ви зможете поспілкуватися і очно навіть, якщо потрібно, і зрозуміло, що уточнити деталі вступу. Так, Оля нас запитує, а можете розказати про дистанційну форму навчання, чим саме ця форма відрізняється від заочної, наприклад? Андрій Миколайович, прошу. Це питання про дистанційну форму, да? Дистанційну, так. Чим вона відрізняється від заочної? Ну, друзі, ви знаєте, що зараз, як сьогодні було також зазначено в нашій розповіді, що заочна форма, вона по суті на якомусь такому завершальному стадії свого існування знаходиться, да? Все ж таки майбутнє буде за дистанційною формою. Заочна форма в старому розумінні, все ж таки студенти повинні з'являтися на лекції. Хоча ці лекції, начітка лекції, вона там тиждень-два відбувалася протягом, вони виконували ці завдання, надсилали викладачам, викладачі їх перевіряли, дивилися і виставляли оцінки. І на іспити повинні були з'являтися в університет для того, щоб скласти, щоб побачити викладачів змогли побачити студентів. Дистанційна форма, як ви бачите, дистанційна форма здобуття освіти, навіть від свого апріорі від своєї назви, вона передбачає те, що навчання відбувається повністю в дистанційному форматі. Тобто ця форма передбачає, що студент може один раз в рік з'явитися до університету. І то це на момент, можливо, укладання договору, підписання, оплати коштів за навчання. Потім може спокійно, будучи в іншому місці, в іншій країні, проходити навчання і навчатися. На жаль, зараз і заочна форма в нас відбувається в зв'язку з ситуацією в країні, відбувається в такому з елементами дистанційного формату, да? Але тим не менше вступ на заочну форму і вступ на дистанційну форму, вони є, як кажуть, ну, це подається дві окремі заявки, хтось, і не на кожній освітній програмі в нас є дистанційна форма. Тобто це потрібно пам'ятати при подачі документів. Але так, я проблем не бачу. Мені здається, що дистанційна форма вона більш перспективніша і за нею, як кажуть, найбільше. Дякую. Так, дякую, Андрій Миколайович. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, пріоритет бюджету і контракту один і той самий чи два різних? І чи є пільги для абітурієнтів, у кого батько має посвідчення УБД? Друзі, тут зазначу, що пріоритет, сама оце, сам символ, так, пріоритет стосується лише бюджетних заявок. Відповідно, контрактні заявки ви маєте 10, можливість подати 10 заявок і жодними пріоритетами ви їх не ранжуєте. Пріоритети від 1 до 5 стосуються ваших бюджетних заявок. Тим більше, якщо ви абітурієнт, який претендує на застосування пільги, то ви маєте зосередитися саме на подачі бюджетних заявок, тому що за контрактною заявкою жодної пільги вам не буде застосовано.
Тобто контрактні заявки – це там, де ви чітко погоджуєтесь сплачувати самостійно, без всяких грантів, без державного замовлення, без застосування пільг і таке інше. Якщо ви маєте підстави і плануєте, щоб до вас була застосована пільга, наприклад, там дитина учасника бойових дій і так далі, будь ласка, заявки з використанням бюджету і пріоритетів від 1 до 5. Да, можна ще трошечки також от з Звісно. іншого боку подивлюсь на це питання. Дивіться, пріоритет бюджету і контракту все одне і те саме. Як ми сказали, 5 заявок ми можемо подати на бюджет, 10 контракт, да? От ці саме 5 заявок на бюджет, вони будуть одночасно і бюджетними, і контрактами. Зрозуміли, да? Тобто, що їх вас система просканує, чи достатньо у вас конкурсного балу для вступу на бюджет. По цим 5 заявкам, якщо цього буде недостатньо, то ви автоматично будете рекомендовані до участі у конкурсі на навчання за контрактом. А стосовно другого питання, як воно поставлено, чи є пільги для абітурієнтів, у кого батько має посвідчення ОБД? Тобто це спеціальна категорія діти учасників бойових дій. Як я вам пам'ятаєте, казав, до квоти 1, квоти 2 ця категорія не відноситься. Але якщо дитина вступає, попадає на бюджет відповідно до свого конкурсного балу, вона зараховується на бюджет. Якщо вона не попадає, не вистачає балів, то списки таких осіб ми подаємо до Міністерства освіти і науки України, і воно вже в межах своєї компетенції, враховуючи наявність бюджетних місць в країні, воно дає нам або не дає право на переведення з контракту на бюджет. Причому цей процес такий багатоступінчастий, він триває і по завершенню вступної кампанії, він триває, як правило, до кінця грудня. Тобто за цим уважно, як я вже казав, і ми слідкуємо, університет, і ви зі свого боку, для того, щоб дійсно ви змогли реалізувати це право навчатися на бюджеті. Бачимо, що один із наших учасників, вірніше, одна із учасниць, бажає задати питання. Балух Мар'яна, прошу, вімкніть мікрофон, задавайте питання з голосу, а далі ми потім продовжимо запитання в чатах. Мар'яна, ми вас слухаємо. Так, можливо, ми вже відповіли, а Мар'яна забула просто опустити руку. Добре, тоді Нічого, продовжимо. нічого, так. А чи чорнобильські пільги враховуються і при Чорнобильські вступі до пільги, нашого так. закладу освіти? Да. Так, да, чорнобильські пільги це також таке, також питання. На жаль, воно вже трошечки стає трошечки менше людей, які мають ці пільги, але тим не менше, так, це люди, які мають спеціальне право. І якщо для того, щоб не поглиблюватися, да, бо тут певні нюанси пов'язані з цією категорією, я пропоную надіслати, можливо, документ, який посвідчує довідку або безпосередньо ліквідатора, або це дитина, можливо, ліквідатора першої, другої категорії, для того, щоб ми конкретно і чітко визначили, чи підпадаєте ви під, можливо, квоту 1, можливо, під право вступати взагалі на підставі тільки співбесіди, є така можливість. Або ви будете приймати участь у такій же самій категорії, як і діти учасників бойових дій. Тобто на загальних підставах вступаєте, а потім ми подаємо списки до Міністерства освіти. Тут залежить конкретно від того документу, який у вас є, і на яку категорію ви будете претендувати. Дякую. Наступне питання від Софії Богайчик. Військово-обліковий документ потрібен тільки для хлопців чи також і для дівчат? Ну, на сьогодні маємо вимоги тільки для осіб чоловічої статі. Відповідно, поки що на сьогодні це так і є. Приписне посвідчення або інший документ, який його замінює, надають хлопці при вступі до закладу вищої освіти. І вже на етапі подачі документів до університету. Да, друзі, я думаю, що дівчат це не буде стосуватися, але кожен хлопець при вступі до університету, не тільки до нашого, взагалі в Україні, при подачі оригіналів документів, як би це не відбувалося в електронному форматі чи безпосередньо в університеті, але наявність військово-облікового документу є обов'язковою. Тобто ми просимо це пам'ятати. Дякую. Так, маємо наступне питання. Підкажіть, якщо вступили на очну форму, чи можна перевестись на дистанційну через зміну, наприклад, сімейних обставин і коли таке можливо? Друзі, загалом хочемо сказати, що в принципі при вступі, навіть якщо ви вступили на один факультет, закінчивши перший курс
ви можете перевестися на інший факультет, на програму іншого факультету. Однак ви пам'ятаєте, якщо ви навчаєтесь за кошти державного бюджету, то бюджетне місце при переведенні за вами зберігатися не буде. Якщо ж ми говоримо про зміну форми навчання в межах однієї програми, то тут треба розуміти, чи є дистанційна форма навчання за вашою програмою, на яку ви вступили на денну форму. І якщо вона є, то в принципі таке переведення можливе, якщо є там ліцензійні місця. Якщо раптом дистанційної форми немає, а є вона за іншою програмою вашого факультету чи вашої спеціальності, то відповідно вам треба буде вже вибирати, чи ви хочете залишитись на денній формі на тій програмі, за якою вступали, чи все-таки готові змінити, тому що так обставини примушують до такого рішення. І можна ще додати, Так, мабуть, це звісно. питання ми повинні також уточнити, що будь-яке переведення можливо після першого курсу. Так, Після, да? після Тобто ви першого курсу. провчилися перший рік і вже Здали можете літню робити. сесію, Да, відповідно, без переведені на заборгованості. другий, і тільки тоді можливі, власне, ось якісь такі зміни. Потім вже можна на другому курсі після по завершенню семестрів робити будь-які рухи. Да, це можна. Але перший рік потрібно навчитися туди, де ви вступили. Якщо це денна форма, денна. Заочно, заочно, все. Так, ідемо далі. Можливо, трошечки продовжу питання щодо наших, знову ж таки, пільг. Тут одне з питань, чи є можливість першочергового вступу на бюджет для дітей напівсиріт? Друзі, на жаль, категорія напівсиріт не визначено законодавчо, мається на увазі в порядку прийому до закладів вищої освіти. Да, повна сирота там представлена, да, широким спектром пільг. Дитина напівсирота, на жаль, вона йде на загальний конкурс і, на жаль, нічого не передбачено для такої категорії осіб. Так, ідемо далі. Чи є загальноприйнятий зразок мотиваційного листа, чи конкретні питання, які повинні там висвітлити? Дякую. Наталя, ну, по-перше, зразок мотиваційного листа, є певні критерії, за якими пишеться мотиваційний лист. Тобто, це має бути, відповідно, три частини: вступ, аргументація, висновок і, відповідно, якісь певні вимоги до оформлення. Хоча, якщо ви завантажуєте цей мотиваційний лист в електронному кабінеті вступника, то там він завантажується суцільним текстом без будь-яких вимог до оформлення. Але орієнтуйтесь на ті критерії оцінювання, які будуть оприлюднені на сайтах університетів на 1 червня. Відповідно, якийсь зразок, який би можна було використати повністю, такого зразку немає, тому що у кожного абітурієнта є свої причини. Так, і свої якісь бачення того, що він хоче отримати в результаті навчання, так і для чого йому навчання на тій чи іншій програмі треба. Ближче до такого гарячого етапу вступної кампанії ми будемо влітку проводити майстер-класи з точки зору того, як написати правильно і правильно оформити мотиваційний лист. Тому, будь ласка, слідкуйте за дописами в абітурієнт КНЕО, і десь орієнтовно в червні у нас будуть такі майстер-класи, і ви зможете відвідати і відповідно дещому навчитися. Можливо. Так, від Тимура маємо питання. Вітаю, яким способом наразі проходить навчання в університеті? Ну, як я вже сказала, більшість курсів навчається офлайн, але має один на тиждень день онлайн-лекцій. Тобто всі лекції проводяться онлайн, всі практичні заняття проводяться офлайн. І нам такий формат змішаний дуже подобається, тому що це дозволяє досить ефективно працювати. Так, йдемо далі. До речі, треба сказати стосовно магістратури, так, навчання в магістратурі у нас проводиться онлайн. Ми робили опитування, проводили між студентами ще перед тим, як запускати навчальний процес у 23-му році, восени 23-го року. Ми запитували наших студентів стосовно того, як вони хочуть навчатися. І, скоріше за все, через те, що практично всі студенти магістратури вже мають якусь роботу, так, або якийсь підробіток. Всі студенти вибрали онлайновий процес навчання. Саме тому навчання на магістратурі відбувається в онлайн-режимі. Так, маємо питання від Юліани. Якщо подавати у три вищих навчальних заклади, то чи потрібно розставляти пріоритетність?
Звісно, ви ж подаєте, якщо це три Звичайно. окремі заклади, три окремі освітні програми, то це у вас буде три заявки. Відповідно, система для того, щоб дати вам бюджетне місце чи навпаки відмовити, вона має розуміти, куди ви хочете найбільше, ну і відповідно, куди найменше. Тому розставляйте пріоритети відповідно до цього. Тамара нас запитує, чи є можливості першочергового вступу для дітей напівсиріт? Ну, ви вже частково Так, висвітлювали, Андрій Миколаївич, це да. питання. Думаю, що інформації було Така достатньо. ситуація, да. Пані Галина запитує: доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи треба в ЄДЕБО вказувати? Це вже ми теж відповідали. Питання продублювалося стосовно курсу і форми навчання. Ви подаєте заявку на окрему програму і на окрему форму навчання, чи то денну, чи то заочну, чи то дистанційну. У нас є програми, де є на одній освітній програмі є всі три форми навчання. Отже, якщо ви ще не обрали форму навчання, але чітко визначилися з програмою, то ви подасте всі три окремі заявки. Наприклад, скажімо там, міжнародна економіка денна, міжнародна економіка дистанційна, міжнародна економіка заочна, скажімо так. Доброго дня, пише нам пані Тетяна. Дистанційна форма – це тільки контракт. І як проходить здача сесії на дистанційній формі, чи потрібно очно з'являтися в університет? Ну, друзі, дистанційна форма – це дійсно лише контрактна форма навчання. Бюджет може бути лише за денною формою. Ні за заочною, ні за дистанційною бюджетних місць наразі немає. І це не лише в нашому університеті, це так у більшості університетів України. Як проходить здача сесії? Раніше до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, так, до повномасштабної війни, дистанційна форма навчання передбачала онлайновий навчальний процес. Однак раз на рік потрібно було завітати до університету і скласти літню, найчастіше це літня сесія, складалася в стінах університету. Зважаючи на ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, дистанційна форма передбачає онлайн складання іспитів через за допомогою системи Moodle, за допомогою різноманітних дистанційних курсів, проходить навчання і потім складається вже відповідно в тестовому варіанті екзаменаційний іспит. Тому на сьогодні дистанційна форма навчання не передбачає очної появи в університеті. Проказов Тимур нас запитує: якщо перший пріоритет відмовить мені в бюджетному навчанні та запропонує контракт, чи маю я змогу обрати другий пріоритет, якщо там я все ж таки пройшов на бюджет? Тимуре, ви одразу 5 серпня будете бачити, якщо ви пройшли на бюджет, то де саме з 5 заявок ви пройшли? І жодних інших рекомендацій на бюджет, на жаль чи на щастя, ви вже не отримаєте. Тобто, якщо вашого балу достатньо, щоб пройти по першому, ви побачите по першій вашій заявочці з першим пріоритетом рекомендовано до зарахування бюджет. Якщо система при обрахунку буде розуміти, що у вас достатньо на перший пріоритет недостатньо для вступу по другому пріоритету, то відповідно ви там отримаєте рекомендацію на бюджет. Ви свій вибір робите на етапі подачі заявок через електронний кабінет вступника і на етапі виставляння пріоритетів. Далі від вас уже, на жаль, нічого не залежить. Навіть якби ви по балам могли пройти на якусь іншу спеціальність, якийсь інший університет, але якщо туди не було подано вашої заявки бюджетної, то відповідно бюджетного місця там вам не бачити. Іншими словами, тут питання так поставлено, чи зможу я обрати? Друзі, на жаль, вже ми нічого не зможемо обрати. Вже буде Коли ця бюджетні місця система, розподілені, так, вибір уже не здійснюється, лише вона на вже буде етапі подачі сканувати заяв. і вона вже буде вибирати, скажімо так, тих, хто краще здав і хто розставив пріоритет. Тобто, правильно, ще раз наголошуємо, сідаєте вдома, обираєте 5 освітніх програм і розписуєте, сюди більше хочемо, сюди менше, і так від першого до п'яти. Все. В базу подали і чекаємо. Але, друзі, обов'язково раджу тверезо, дуже тверезо оцінювати свої можливості. Тому що, хоча Міністерство освіти нам встановлює граничний бал 130 для подачі на бюджет, так? По тій чи іншій освітній програмі, по тій чи іншій спеціальності, то дуже рідко з балом 130 можна отримати бюджетне місце, скажімо, там з 0,51 економіка. Розумієте? Тому що прохідні бали. Вони зазвичай набагато вищі. Ви бачили в таблиці сьогодні, що минулі роки це було за 180, да, навіть 185, 187, а в 2023 році дещо нижче 169.
Тому це все одно набагато вище, ніж 130. Тому, будь ласка, якщо у вас складений тест, ну, скажімо так, досить посередньо, це дозволяє подати заявку на бюджетне місце, але очікувати 100% задоволення і виділення цього бюджетного місця за відсутності різноманітних пільгових умов, на жаль, не приходиться. Тому, будь ласка, адекватно оцінюйте свої шанси. Так, Харчевська Наталія нас запитує: скажіть, будь ласка, якщо подати заяву на бюджет і не потрапити на безкоштовне місце, то чи можливо обрати форму заочного навчання в разі відмови від бюджету? Чи краще подати дві заявки, одну на бюджет, а другу на заочку? Абсолютно правильно, треба Звичайно. подати, Наталя, дві заявки. На етапі подачі заявок з 19 липня по 31 ви подаєте дві заявки по одній освітній програмі на бюджет і по тій же освітній програмі на заочну форму навчання. І відповідно, навіть якщо по одній буде бюджет, чудово, інша у вас просто якби заявка скасується. Якщо ви бюджету не отримуєте, ви будете обирати залежно від тої ситуації, яка у вас буде, чи будете ви вчитися на денній формі, чи ж будете на заочній, але на контракті. Так, Павло нас запитує: розкажіть, будь ласка, чи можна вступити на магістратуру менеджмент в КНЕУ після закінчення бакалавру інженерія програмного забезпечення і як відбувається процес вступу? Андрій Миколайович, допоможете? Так, да, звичайно. Звичайно, не можна вступити, відповідаючи прямо на ваше питання, з дипломом бакалавра за тою спеціальністю, яку ви зазначили, можна вступити на спеціальність менеджмент. Але ви знаєте, що для цього обов'язково необхідно нам буде скласти ЄВЄ, єдиний вступний іспит з іноземної мови, який буде відбуватися в форматі, ну, ЗНО, і єдине фахове вступне випробування. Також необхідно буде скласти. Тобто два ЗНО, тільки після їх складання ви зможете подати документи і вступити. Але ваш диплом бакалавра дозволяє вступити на спеціальність менеджменту. Дякую. Так, запитує нас. Так, це вже було питання стосовно денної форми, як відбувається офлайн чи онлайн. З якого курсу діють обміни чи подвійна освіта? Кожна програма обміну, кожен проєкт, який є в Міжнародній академічній мобільності, має певні умови. Як я вже казала, це може бути і на першому курсі. У нас, до речі, були такі відбори і програми цьогоріч. Це можуть бути і на старших курсах, рідше на магістратурі, частіше це на бакалавраті, скажімо так, відбувається. Тобто більшість таких програм, вони все-таки стосуються бакалаврату. Відповідно, стосовно подвійної освіти, ви відразу, коли при вступі вступаєте, вас знайомлять з програмами подвійних дипломів. Наприклад, якщо ми говоримо про Державний університет Нью-Йорка, то там є вимогою, щоб ви вчилися в КНЕУ на англомовній програмі, для того, щоб ваш рівень англійської дозволяв потім рік навчатися в Нью-Йорку і відповідно сприймати інформацію, щоб ви могли успішно завершити навчання і отримати цей диплом. Тобто в кожному випадку є свої вимоги. Але однозначно, що можна сказати про всі програми? Досить часто наші партнери, вузи, вони обирають кандидатів, які вчаться якомога найкраще. Тобто є певна кількість місць, проходить відбір. Ми не говоримо про те, у нас студентів дуже багато. Не кожен бажаючий зможе скористатися проектами міжнародної мобільності. Але для цього треба бути досить активним. Так, і в якійсь громадській діяльності гарно навчатися, мати високий середній бал своїх оцінок. Тоді, відповідно, для вас відкриватимуться ці двері. Так, у нас Косенко Діана. Діана Костенко, Так, да, стає прошу, слово. Діана, задавайте питання. Дня. Я хотіла вас ще раз перепитати. Ось, наприклад, ми подаємо 5 заявок на бюджет, ну і в певній пріоритетності, тобто куди ми найбільше хочемо і найменше. Так. І, наприклад, з цих 5 заявок на бюджет одобрили лише 2. Але, наприклад, перша Не з 5. можуть одобрити лише 2 на бюджет. Ви подали свої 5 заявок, ранжували їх пріоритетами. І Так. далі ви вже змінити нічого не можете. Система їх опрацьовує, і ви, якщо балу достатньо вашого конкурсного, то ви, відповідно, отримаєте лише одну рекомендацію з 5. Навіть якщо б ви могли по всіх 5 пройти, ви отримаєте лише одну. І це може бути і п'ятий номер.
Дивіться, а якщо в мене, наприклад, перша спеціальність, яка в мене стала пріоритет, я на неї не попадаю на бюджет, то автоматично вона становиться на контракт, так? Так, абсолютно. Ага, все зрозуміло, дякую. Прошу. Так, запитують нас, чи можна вказати дві ОПП однієї спеціальності, наприклад, міжнародні економічні відносини та міжнародні фінансові відносини. Так, при подачі Абсолютно. заявок ви в будь-яких взагалі варіаціях можете вказувати ці заявки на будь-які освітні програми. Тому ви можете, це у вас будуть дві окремі заявки: міжнародні економічні відносини і міжнародні фінансові відносини. Так, Уляна Баранова нас запитує, де можна дізнатися інформацію з приводу вступу на магістратуру 24-го року в КНЕУ. Аналогічно, як і сьогодні, тижні відкритих дверей для вступників на бакалаврат зараз у нас будуть проводитися в квітні, дні відкритих дверей до магістратури КНЕУ. Будь ласка, так само слідкуйте за каналом Абітурієнт КНЕУ. Ми оприлюднимо відповідно інформаційні анонси і будемо розповідати власне вже про алгоритм вступу до магістратури нашого університету. Тому слідкуйте і будете в курсі всієї І інформації. готуйтеся до складання ЄВІ Так. з іноземної мови і ЄФВВ, єдиного фахового вступного випробування. Так, це обов'язково буде умова. Тобто наразі ситуація складається так, вже трошечки доповнимо, раз є таке питання. Незалежно від того, який диплом бакалавра ви маєте, ви можете вступати в магістратуру, куди забажаєте, практично. Практично. Крім права. Крім права, да. Відповідно, закінчили ви, наприклад, маркетинг, ви можете спокійно вступати на менеджмент, наприклад, чи там на облік, чи на фінанси. Але є одне але, як то кажуть. Для вступу в магістратуру треба скласти єдиний вступний іспит. Це такий комплексний іспит, який містить запитання з іноземної мови і містить, скажімо, такі питання загального розвитку, загальної ерудиції. Вони досить специфічні. Насправді, якщо ви думаєте про вступ до магістратури, я рекомендую подивитися тести ЄВІ і ЄФВВ минулого року, для того, щоб ви трошечки оцінили свої шанси, оцінили ситуацію і зрозуміли, що від вас вимагається і в якому напрямку вам готуватися. І відповідно, залежно від того, куди ви хочете вступати до магістратури, на яку програму, на яку спеціальність, ви маєте скласти відповідний єдине фахове вступне випробування. Так само є демонстраційні варіанти цих єдиних фахових вступних випробувань минулорічні. Подивіться, будь ласка, тому що там досить специфічні тести. Наприклад, для того, щоб вступити на маркетинг, треба складати тест з управління та адміністрування, якщо я не помиляюсь. Правильно, Андрій Миколайович? Да. Відповідно, обліки фінанси, наприклад, мають спільний єдине фахове вступне випробування. Тобто, Тобто навіть вступає якщо. на облік, але складає з Да, обліку та фінансів. так. І Це навпаки все. відповідно, тут є певні складнощі, скажімо, в опануванні, в підготовці, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ну, а детальніше вже, власне, будемо розповідати на дні відкритих дверей для вступників у магістратуру. Так, маємо ще питання. Вітаю, чи є можливість здобуття вищої освіти для осіб, яким вже за 40 років? Та які умови і в дужечках припис «вже практикуючий інвестор»? Звичайно, цікавить контракт і має людина диплом молодшого спеціаліста. Тут дуже специфічна ситуація. Якби ви сказали, що ви вже маєте вищу освіту, то логічно було би вам порекомендувати вступ до Інституту бізнес-освіти, там, де здобувають студенти другу вищу освіту або MBA. Якщо ж ви говорите, що ви маєте диплом молодшого спеціаліста, то для того, щоб отримати повну вищу освіту, вам в будь-якому випадку треба скласти національний мультипредметний тест і вступати за його результатами на другий курс відповідно університету, навчаючись 3 роки після цього. Андрій Миколаївич, можливо, щось доповнити маєте? Я Тому. теж так абсолютно вірно, да. Така логіка подій для нашої колеги, який задав питання, абсолютно така. Так, Євгеній Яковижин запитує, чи можна однаковий мотиваційний лист надсилати у різні університети, якщо всюди вступаєш на однакову спеціальність? Можна. Друзі, це звичайно Тільки. можна, але принаймні не забувайте хоча б прізвище ректора, якому ви адресуєте мотиваційний лист, Абсолютно вірно, змінити. да.
Тому що дуже часто торгово-економічний університет Київський, який зараз називається Державний торгівельно-економічний університет, отримує листи з ректору Лук'яненку Дмитру Григоровичу, а ми, відповідно, можемо похвалитися мотиваційними листами, які відповідно на ім'я ректора Мазеракі надсилаються. Тому, ну, це досить, це з одного боку, знаєте, такий вияв неповаги насправді до університету, і тому навряд чи такий мотиваційний лист за умови оцінювання, так, буде оцінений, скажімо, дуже позитивно і допоможе Ольга, деякі рейтингувати університети студентів. можуть навіть відхилити таку Да, заявку. деякі Це, університети можуть ну, навіть відхилити такі заявки, тому що це є це проявом вважається, да, недоброчесності певної, розумієте? недоброчесність. Тому, будь ласка, зорієнтуйтесь. У вас може бути схожа аргументація, так? Але заклади чимось та відрізняються, навіть якщо це однакова спеціальність чи однакова освітня програма. Мають різні можливості, мають різні, скажімо, перспективи з точки зору співпраці з стейкхолдерами, з бізнесом. Тому, будь ласка, поцікавтесь і напишіть короткий, але ємкий мотиваційний лист. Так, маємо ще питання. Ага, про коледж. Відповідно, дякую, Віталій. В чаті наведені посилання на сайти наших коледжів. Так само нагадали ми вам про трансляцію і запис, де ви можете подивитися і де можна спостерігати. Ну і ще декілька питань. Катя Бондарчук нас запитує: доброго дня, як можна потрапити на кафедру логістики і на який факультет потрібно вступати? Програма комерційна діяльність та логістика у нас є на факультеті маркетингу. Тобто, коли ви будете подавати свою заявочку, ви будете обирати спеціальність 076 підприємництво і торгівля, і в цій спеціальності КНЕУ пропонує освітню програму комерційна діяльність і логістика. Вона за факультетом маркетингу у нас закріплена. Тому будемо раді вас бачити. Бачу, що підняла руку пані Юліана Кіт. Будь ласка, ви можете задати запитання з голосу, а потім ми продовжимо з чатом. Добрий день. Я хотіла б запитати щодо пріоритетності. Ось коли ми розставляємо пріоритетність, і, наприклад, я не прийшла на бюджет в університет по першій пріоритетності, але пройшла на бюджет в університет по другій пріоритетності. І виходить, що в перший університет я можу пройти на контракт, а в другий Так. на бюджет. І чи можу я вибрати між цих двох університетів? Ви розумієте, теоретично ви можете вибрати, але є проблема невеличка. 5 серпня ви отримуєте рекомендації на бюджет. Тобто 5 серпня в своєму кабінеті, зважаючи на ситуацію, яку ви змалювали, ви по другій своїй заявочці отримуєте рекомендовано до зарахування бюджет. І у вас є чіткий строк до 8 серпня виконати вимоги до зарахування, тобто подати документи до цього університету. Відповідно, логічний порядок дій, який у вас має бути в даному випадку, такий. Якщо ви відчуваєте серцем, як то кажуть, що ви хочете навчатися хоч і на контракті, але за першим пріоритетом, вам треба звернутися в той заклад і запитати в приймальної комісії, чи проходите ви до них на контракт. Тому що прохідні бали можуть бути різні, є дуже затребувані програми, які дуже такі, скажімо, популярні, і на яких і на контракт навіть складно попасти. Тому проконсультуйтесь з приймальною комісією бажаного університету. Якщо вам кажуть, що так, ви отримаєте рекомендації після завершення виконання вимог до зарахування бюджетниками, то ви можете подумати і або відхилити заявку по другому пріоритету, тобто не понести туди документи в той університет. І 9 числа, 9 серпня, ви отримаєте рекомендації на контракт, вступите і будете студентом по першому пріоритету, студентом-контрактником. Або ж все-таки подумаєте і зможете вступити на бюджет, але це рішення вам треба прийняти до 8 серпня, поки не закінчиться дедлайн. Я зрозуміла, дякую. Тобто, виходить, я спочатку отримую як запрошення. Рекомендації на бюджет, після того, як бюджетники виконали ці вимоги до зарахування, тобто визначилися, так, чи вчаться вони на бюджеті, чи ні. Тому що, от ви зрозумієте, кожна освітня програма, кожен навчальний заклад має певний ліцензійний обсяг. Тобто це та кількість студентів, які можуть бути прийняті нами на певну програму. Наприклад, візьмемо там програма комерційна діяльність і логістика. Так? Зараз я просто приводжу цифри, вони, ну, не є тими цифрами ліцензійних місць, які у нас є. Наприклад, для прикладу, ми можемо взяти 150 місць, 150 студентів
за програмою комерційна діяльність і логістика. Відповідно, якщо ми отримали рекомендації до зарахування бюджетників в кількості 30, і всі 30 підтвердять, що вони будуть у нас вчитися на бюджеті, принесуть до нас документи, то відповідно для контракту ми матимемо лише 120 місць. Розумієте? І можемо запропонувати їх 120 контрактникам. Якщо ж із тих 30 бюджетників, які отримали рекомендації до зарахування на комерційну діяльність і логістику в КНЕУ, наприклад, прийде до нас лише 15, то ті інші 15, які не скористалися цим своїм правом і до 8 числа не подали нам документи, ми ці 15 зможемо використати як місця на контракт для інших вступників, розумієте? Так, я Саме тому зрозуміла. вам треба чітко визначитись. Дякую за інформацію. Будь ласка, пані Олю, будь ласка, у вас піднята рука. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго. Я планую вступати в два університети. Один на очну форму, а інший на дистанційну форму. Так, ви Чи маєте зможу таке право. я поєднувати цих два навчання? Якихось перешкод нормативних у вас немає, організаційних там і інших. Все залежить тільки від вашого натхнення, скажімо так, і вашої працьовитості. Я Такі зрозуміла, факти дякую. є, люди поєднують і абсолютно успішно закінчують. Дякую. Будь ласка. Так, повертаємось до нашого чату. Софія Гілевська нас запитує, як дізнатися, за якою адресою знаходяться корпуси різних факультетів. Ну, перш за все, ви можете приєднатися до зустрічі з факультетами, до онлайн-зустрічі, які будуть протягом наступних 2 тижнів. Відповідно, кожен факультет розкаже про те, де він знаходиться. Але в цілому ми можемо окреслити, що у нас в головному корпусі, в першому корпусі, у нас є 4 факультети: це факультет маркетингу, факультет економіки та управління, факультет управління персоналом, соціології та психології і факультет міжнародної економіки і менеджменту. Поруч в студмістечку є 2-й корпус, це вулиця Дегтярівська, і там у нас є факультет обліку і податкового менеджменту і інститут інформаційних технологій в економіці. Поруч з 2-м корпусом в студмістечку є 3-й корпус, теж вулиця Дегтярівська, і там у нас розмістився факультет фінансів. Єдине, трошечки за межами студмістечка, але досить близько їхати, є зручний трамвай. На метро Лук'янівська у нас знаходиться юридичний інститут і, власне, наш інститут бізнес-освіти. Тому ось таке приблизне розміщення, але, в принципі, їхати скрізь дуже зручно. Так, маємо ще питання. Вартість навчання на денній формі і дистанційній однакові? Ні, не однакові. Вартість навчання на денній формі на сьогодні у нас встановлена від 33 тисяч до 39 800, залежно від освітньої програми, тобто популярні освітні програми мають трошечки вищу ціну. Але в принципі ціни прийнятні порівняно з іншими університетами. Ми розуміємо, що ситуація досить складна, відповідно. Ціни тримаємо на прийнятному рівні. Дистанційна форма, вона практично в половину нижча. Майже в половину, там трошечки більше. Треба подивитися документ вартість, якщо я не помиляюсь, там близько 25 тисяч, мені здається, вартість навчання на дистанційній формі. Зараз так не згадаю. Андрій Миколаївич, можливо, ви пам'ятаєте? Так, десь, Мирослава Івановна, як ви кажете, так і є. Не наполовину, трошки більше, ніж половина, але вартість навчання менша на дистанційній формі. Де можна знайти зразки тестів для визначення рівня англійської на міжнародні економічні відносини? Ну, зразки тестів ви ніде не знайдете. Відповідно, ви для вступу ви можете подати результати вашого національного мультипредметного тесту, але в будь-якому випадку на факультеті міжнародної економіки і менеджменту на початку семестру у вас буде розподільче тестування. Ви будете складати тестування з іноземної мови, і саме за його результатами вас будуть ділити на академічні групи. Ми маємо таку практику, відповідно. Ці тести не є в відкритому доступі, оскільки вони не носять характер. Вірніше, не мають на меті оцінити вас як знавця мови, вони мають на меті організувати ваше студентське середовище таким чином, щоб не сталося так, що в одній групі людина, яка зовсім не вчила іноземну мову, і людина, яка знає її практично вільно, розумієте, для того, щоб навчальний процес був ефективний. Маємо ще питання.
Добрий день, знову Юліана нас запитує. Якщо вступати менше, ніж в 5 навчальних закладів, чи потрібно розставляти пріоритети? Ви розставляєте пріоритети, якщо ви подаєте бюджетні заявки. Навіть якщо це буде одна заявка, ви її ранжуєте першим пріоритетом. Буде це дві заявки, ви поставите перший і другий пріоритет. Тобто тут питання в такому ключі треба розглядати. Катя Бондарчук, будь ласка, ви хочете задати питання? Доброго дня. Я хотіла запитати стосовно, наприклад, ми, ну, ось я буду подавати пріоритети в різні університети. І якщо, наприклад, по першому пріоритету я пройду, але в рейтинговому списку буду десь не в десятці, скажімо так. А по другому пріоритету я пройду і буду, ну, Ви ближче трошки до. плутаєте, ви не будете бачити ніяких рейтингових списків і не будете знати, ви там 10-та чи не 10-та. Тут питання в тому, що якщо ви проходите за вашим конкурсним балом, то ви побачите рекомендацію до бюджету. Розумієте? Рейтинговий список, тобто рейтинговий список університету, це одна річ. І він абсолютно не співвідносний з рейтингом, там, де виділяються бюджетні місця. Ну, якщо сказати дуже загально, знову ж таки, в презентації я зосереджувала увагу про те, що ознайомтесь з алгоритмом широкого конкурсу для того, щоб розподіл бюджетних місць потім не став якоюсь такою негативною ситуацією у вашому житті. От дивіться, в загальному ситуація виглядає так. Знову ж таки, ми говоримо про те, як це є до введення грантів. Тобто про гранти ми зараз не говоримо, бо ми не знаємо, як функціонує система з грантовими грошима. Але якщо збережеться виділення місць державного замовлення, то ситуація виглядає так. Держава говорить про те, от Міністерство економіки порахувало і говорить про те, що воно може навчати на спеціальності, скажімо, там маркетинг, може навчати 700 абітурієнтів з усієї України. От всього 700 бюджетних місць. Міністерство освіти отримало цю інформацію і дивиться, ага, у нас маркетинг є в КНЕУ, є ще в Шевченка, є ще в Могилянці, є ще в інших університетах. І Міністерство освіти говорить про те, що от КНЕУ має можливості навчати, наприклад, 75 абітурієнтів на бюджеті. От визначило за якимись своїми показниками Міністерство освіти так. А, наприклад, там інший університет може забезпечити навчання 30 особам-бюджетникам, а ще інший, там ще якісь певні кількості осіб. Ось така планова інформація називається максимально можлива кількість місць держзамовлення. Її університети оприлюднюють. І, відповідно, цю максимально можливу кількість бюджетних місць ви будете бачити, коли подаватимете заявки. Але це не означає, що вся оця кількість бюджетних місць, яку має університет, буде йому надана. Тому що абітурієнти з високими балами подають свої заявки. І, наприклад, от ви, Катя, отримали 200 балів, подали заявку в КНЕУ на маркетинг з першим пріоритетом. Скоріш за все, не скоріш за все, 100% ви за неї отримаєте бюджетне місце. Якщо таких, як ви, буде ще 75, там з балом 200, 180, і це буде прохідний бал, то КНЕУ отримує всі свої 75 бюджетних місць. І незалежно від того, що ви в рейтингу, можете бути в КНЕУвському рейтингу поданих заявок в університетському, можете бути там на якомусь іншому місці. Оцей всеукраїнський ваш рейтинг, 700 найкращих осіб по Україні, які подали заявку на маркетинг, принесли тим університетам, які вони вибрали, бюджетні місця за першим, другим чи якимось там іншим пріоритетом. Першочерговим тут є ваш конкурсний бал. І тільки тоді вже вступає в гру пріоритет. Якщо балу достатньо, задоволена заявка з першим пріоритетом. Якщо балу недостатньо, перша відхилилася, спустилась система на другу заявку. І так аж до п'ятої. Тобто спокійно може бути, наприклад, що ви подаєте з першим пріоритетом, наприклад, на міжнародне право в університет Шевченка з балом 180. Ви туди не проходите. Але ви подали п'ятим пріоритетом, наприклад, на геодезію в Шевченка. От туди ви точно зайдете. І вам система надасть по п'ятому пріоритету ваше бюджетне місце. І ви будете потім плакати, бо у вас мрія була про міжнародне право. Не подавайте заявок, де ви вчитися не бажаєте і не будете. Не треба подавати на всяк випадок.
подавайте тільки туди, де у разі отримання бюджетного місця ви точно будете навчатися. Це дуже важливо, тому що от якщо вам бюджетне місце надане, а ви від нього відмовилися, то за ваші 4 роки навчання на бакалавраті не зможе скластися ситуації, щоб вам це бюджетне місце було знову надане, тому що ви від нього вже відмовились. Розумієте? Так, Так. дякую. Будь ласка. Абсолютно Ще чудовий маємо. коментар, Так, Андрій і хоче. навіть немає чого додати. Тобто, все вірно, вибирайте там, де ви хочете навчатися. Крапка. Так, бачимо підняту руку, прізвище Форостюк, прошу. Не знаю, пан чи пані, але будь ласка. Не чуємо вас, на жаль. На жаль, проблеми якісь, напевно, зі звуком, тому що зовсім не чую запитання. Андрій Миколаївич, ви чуєте? Ні, я не чую також. Можливо, Я бачу, напишіть в рука чат, піднята, і ми але. постараємося відповісти. Алло. О, Пане все, Стас, чути. Да-да. алло, чуєте? Так. Да, чути, чути. Прошу. Да. Що зачекала? Скажіть, будь ласка, побоялася, наприклад, поставити перший пріоритет туди, куди дуже сильно хотіла. Поставила на його на друге місце. Тому що подумала, що не вистачить балів. Так? Потім вже зорієнтувалася, що я на першому пріоритеті, який треба менше Ви не поступити, можете поміняти. На етапі ви чітко і гарно думаєте на етапі першої подачі заявок і першого виставлення пріоритетів, тому що виставлений пріоритет ви вже змінити не зможете. Тому пам'ятайте рекомендацію: не подавайте в перші дні, дочекайтеся там. От можливо подавати заявки до 31 липня, подавайте 29-го, зорієнтуйтесь по ситуації, побачите, з якими балами вже діти подали. І будете розуміти, чи варто, чи ні. Тому що якщо ви заявку подали, пріоритет виставлений, ви її можете лише анулювати. Ніяк змінити ви її не можете. наприклад, вони відгукнуть по першому пріоритету і чекаю, що мені нададуть рекомендацію на другий пріоритет, що Ні, ви немає всі першого. подали спочатку заявки, і тільки потім уже система розглядає. Після того, як система почала розглядати, ви вже нічого доподати, дозмінити і так далі ви не можете. Ну, по другому пріоритету розглядається, що я заявка Якщо тоді. по першому бюджетне місце не надано, система розглядає другий пріоритет. Якщо там є співпадіння балів, все окей, ви отримуєте бюджетне місце. Якщо ні, система розглядає третій пріоритет, а перший і другий у вас залишається пропозицією на контракт. А перше залишається буде. Так, все вірно. Перше Лише залишається на одна з контракт. п'яти заявок за умови співпадіння вашого конкурсного балу з прохідним конкурсним балом на бюджет буде задоволена бюджетним місцем. Будь ласка. Так, маємо ще запитання в чаті. Ага, Софія Гілевська нам допомогла. Верніше, Віталій допоміг пані Софії і надав карту розташувань наших корпусів. Дякую, Віталій. Ми постійно це в індивідуальних повідомленнях відповідали, тому вже на деякі питання вже є Так, відповідь. так. Маємо ще питання від Каті Бондарчук. Читала про отримання подвійного диплому, наприклад, 75% маркетинг і 15% логістика. Ну, насправді не дуже розумію, про що мова. Можливо, це якась індивідуальна траєкторія вивчення і таке інше. Дивіться, в КНЕУ ви вступаєте на освітню програму, і ви фактично наперед знаєте, які предмети будете вивчати. Тобто є набір обов'язкових дисциплін, які ви обов'язково маєте опанувати для того, щоб на виході отримати диплом бакалавра. І є дисципліни вибіркової складової. Їх 3 одиниці на семестр, тобто 3 штуки таких дисциплін ви обираєте щосеместру, починаючи з другого курсу, і таким чином формуєте свою індивідуальну траєкторію. Але от стосовно такого процентного розподілу, я тут нічим не допоможу. Напевно, це не є наша ситуація. Так, маємо запитання від Олександра Куделенко. Чи може університет перевести учня з контракту на бюджет через гарне навчання?
Андрій Миколайович, підкажіть, будь ласка, чи бували у вас такі випадки? Це цікаве питання. Воно завжди актуальне у наших вже студентів. Друзі, дійсно, в КНЕУ є така чудова практика, є положення навіть про переведення студентів, які гарно навчаються з контракту на бюджет. І воно діяло, і багато студентів користувалося цим і отримували задоволення від того, що і гарно навчалися, і могли скористатися таким правом на переведення. Але, на жаль, з початком військових дій, з початку війни, з 22-го року ця практика заборонена, вона не діє на даному етапі, тому що ви знаєте, що є багато категорій, які мають спеціальні права. Це і діти загиблих, і діти-сироти, і діти учасників бойових дій, які відповідно до вимог Міністерства освіти, Кабінету міністрів, вони переводяться, якщо мають таке право, з навчання з контракту на бюджет. Тобто, відповідаючи на ваше питання, на жаль, на даний момент така практика, скажімо так, призупинена. Дякую. Дякую, Андрій Миколайович. Також нас запитують, чи подача документів на дистанційну форму можлива онлайн, адже людина знаходитиметься за Звичайно. кордоном і приїхати не матиме можливості. Звичайно, і на денну можна подавати вже онлайн. Тобто Але, друзі, система. пам'ятайте про КЕП. Да, Якщо ви КЕП це подаєте обов'язково, да. дистанційно, ви маєте підпис свій верифікований надати, оскільки це ви не підписуєте наживо, а підписуєте за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Абсолютно. Система вступу така, що вона дозволяє з будь-якої точки країни світу на Так, даному так. етапі подати і на денну, і на заочну, і на дистанційну форму. Але КЕП необхідно мати. Маємо ще запитання, чи можливо скласти НМТ в 10 класі? На жаль, ні. На жаль, до складання національного мультипредметного тесту допускаються особи, які закінчують в поточний рік навчання в школі, тобто 11 класів закінчують, або ж ті, які вже школу закінчили і мають атестат про повну загальну середню освіту. Тому в 10 класі, на жаль, ви такої можливості не маєте, але ви можете скористатися сервісами і долучитися до проходження тестів минулих років. Чи демонстраційних тестів, які будуть оприлюднені, і таким чином спробувати свої сили. Так, маємо ще запитання. Розкажіть про гуртожитки. КНЕУ надає гуртожитки іногороднім студентам, тобто ті, які не проживають в Києві і в близькій зоні біля Києва. Так? От, ми маємо 6 гуртожитків. Чотири з яких розташовані, вірніше, п'ять з яких розташовані в студмістечку, і один трошечки далі, ближче до нашого коледжу економічного. Це якщо коротко. Умови базові. Держава визначає вартість навчання в гуртожитку як 800 гривень на місяць. Ви самі розумієте, що за такі кошти досить важко, скажімо так, зробити там лакшері умови. Будемо відверті. Так. Друзі, це було останнє запитання в чаті. На станом на зараз. Ми з вами вже працюємо майже 2 години, навіть більше, навіть 2. Так, ще маємо питання. Розкажіть, будь ласка, про програму Erasmus, з якого курсу можна скористатися. Проекти Erasmus зазвичай беруть участь студенти 2-го, 3-го курсу, але все залежить від конкретної пропозиції. Тому тут треба дивитися на ту заявку, яку нам надсилає інший університет партнерський, так, і відповідно, які саме категорії студентів зазначені для як такі, що можуть брати участь. Я вам, Володимир, рекомендую долучитися до 26 лютого. У нас буде така сама онлайн-зустріч о 5-й годині з нашими співробітниками Центру міжнародної академічної мобільності, з Інститутом англомовних програм. І, відповідно, наші колеги зможуть розказати зі свого досвіду, зі своєї практики набагато детальніше, яким чином відбувається цей процес. Друзі, якщо у вас ще є запитання, будь ласка, піднімайте руку, задавайте з голосу. Якщо запитань немає і вам все зрозуміло на сьогодні, то подякуйте нам у чаті, і ми будемо розуміти, що на сьогодні ми свою місію використали. Виконали, перепрошую. Виконала, Да. Так, нам дякують. Андрій Миколайович, я так думаю, що ми дуже сьогодні ми також дякуємо, що Охопили багато, великий такий да. інформаційний пласт. І Да, дві сподіваємося, дійсно що повна. наші учасники точно вже будуть обізнані з алгоритмом вступу 2024 року.
Дякуємо тим, хто взагалі до кінця досі. А найперше, Мирослав, дякую тобі. Пане Андрію, дякую вам так само за те, що ви змогли дійсно розкрити Дякуємо, колеги, вам, так, все всі чудово вийшло. аспекти. І я думаю, що вже тепер чи запрошуємо з понеділка на тиждень факультетів, щоб можна було задати всі питання, які стосуються спеціальностей. Буде окрема розсилочка і в телеграм-каналі Abiturient.neo. Теж вас всіх чекаємо на актуальну інформацію. Так, ну і нагадуємо, що саме в Abiturient.neo в Телеграмі ми поділимося презентаціями, які були сьогодні вам представлені.